Anything I can do? You just say the word. Yeah? Bombing's as honest work gets. Never thought a reporter could consider Привіт, themselves дружочки-пирожочки, success підписуйтесь until на someone канал, threatened залишайте their ваші life. коментарі, також приєднуйтесь до Discord I'm very серверу, буду вам successful. вдячний. Продовжуємо Fallout, Wow, відправимося that must be так, в DLC, наскільки я розумію. Yes? Кораблі, креветки і все інше. Так, що я власне робив? Займався декораціями, скажімо так. Розбираюся з модами, плакатики накину, деякі дрібнички, світильнички, тому подібне. Прикольні роботи, до речі. Що таке? Поняття немає. Також ось такий у мене є дирижабль. Прикольна штука. Відносно стилю. Тут одягом я ще працюю. Тут була Пайпер також одягнута. Сунути, щоб їм було зручніше сидіти. Коротше, я в процесі. І потрібно, напевно, переробити Кодсворта. Тому що, мені здається, він тут застряг на своїх гусеницях. Я його звідси буду зараз прийняти. Так, до речі, ось такі в мене є статуї. Прикольно виглядають, але теж потрібно над ними попрацювати. Трішки освою тут душові будую. Так, можна, будь ласка, пройду? Ні, не можна. Мені тут всі двері поблокували. Дай перейти. Чувак, я серйозно. Окей. Пан банан. Я вам ще трішки тепличку показати. Над нею я також продовжую постійну роботу. Так, тут у мене куча різних верстаків, на одних верстаках. До речі. Хто не бачив, у мене ось такий стиль. У мене ось такий рюкзачок з'явився. Вам, напевно, тут темно, погано видно, так? Да? Ні, хоча в цілому. Так буде видно нормально. Поки що так, ну знову ж таки, я над нею працюю. Можна на неї ще й броню накинути, але напевно поки що обійдемося без броні. Поки що побігаємо так, подивимося, що воно таке, з чим його їдять. Так, тут ще я вам хотів показати. Ну, приблизься, будь ласка. О, чудово. Такий декоративний столик прикольно виглядав. Це у мене компостна яма. Ну, знову ж таки. Для атмосферки, думаю, доволі непогано. Так, тепер відчиняємо двері. Ходимо сюди. Фабри додав. Якісь квіточки, якісь ягідки додав. Тут якась невеличка. А ось невеличка корзинка із їжею, да? Так, по дрібничках, в принципі, все вимальовується. Ой, сьогодні днем пробував робити стрім, але щось у мене пішло, скажімо так, не за планом. В тому плані, що відбудувати там поселення, але реально не вдалося. Так, відпочивай. Що ще вам таке розповісти? Відносно з Пайпер я завершив. Потрібно було з нею просто поговорити. Потрібно на ринок Diamond City відправлятися. Буду брати з собою Ніка, Валентина, і будемо з ним відправлятися розслідувати зникнення дівчинки. Санок нарешті я свого знайшов, але знову ж таки трішки там довелося консолю покористуватися. Мені ягнятко підказав, як це правильно зробити, які команди прописати. І нарешті я свого собаку повернув. Так, де той дружок-пирожок? Ой, хочете ганя за мною. Нормально. О, треба купити газету. Ain't got nothing better to do? Hey, Nat. Hey, lady, that interview you did with Piper is really selling. Here's your free copy. Моя безплатна копія, чудово. Так, у мене тут ще були якісь, здається, різні квести, да, додаткові. Інформація. Деталі розпитати батьків. Поговорити з Еботом. Ознайомитись із справами, оглянути бойову зону. Це в мене що? Ой, блін, ще потрібно повернутися до замку, але напевно цим я займусь трішки пізніше. Так, треба Валентина нашого забрати. Так, собацюра там наша біжить. А дружок-пирожок біжить. За криком.
Be careful when you head over to the Nakano residence. That whole area is pretty isolated. It's good to be back in Diamond City. Так, Нік. Nick, Time to hit the road? Пішли. let's head out. Well, all right. В принципі, непоганий стильчик я зробив такий. Антуражненький. I'll take it from here. Треба буде ще над ним трішки попрацювати. Так, Снарі Гілс. Відправляємо нашого дружочка-пирожочка. Чудово, з цим ми розібралися. Що ми по зброї? Револьвер. Напевно, було б краще б замінити, але хай буде револьвер. Набої до гвинтівки в мене є. Також у мене набої є, да? I wonder what the story is between Mr. Nakano and... Подивимося, чим там Накано займаються. Even good people do crazy things with... Да, навіть добрі люди роблять. Потенція Накано нам сюди. Зараз їх допитаємо, потім, я так розумію, що там потрібно буде провести розслідування. Здається, у них там є той сарай чи гараж. Треба буде його перевірити. Так, зброю ми типу ховаємо. Так, Нік з нами. Татько Нік із таки вялий. Блін, до речі, бачу моди, щоб вдосконалити Ніка. Можливо, цим займусь, а можливо і ні. Блін, модів реально велика кількість. Mrs. Nakano, У мене прям не вистачає часу на їх освоєння. І tell me about радіостанція. this radio your daughter was working on. I remember Kasumi was very excited about it. I figured she was secretly trying to make contact with Diamond City or another settlement. We're pretty isolated out here. She only has us for company and Ми can't ізольовані від світу, нам немає ні з ким поспілкуватися. Коротше, малій тут було дуже-дуже самотньо. Так, I'd like to подробиці. know more about Kasumi. Might shine a light on where she's gone. My daughter is strong, focused, careful. That's how I know she's still alive. Зібрана, берега, тому я знаю, що вона ще жива. Як вона могла піти, нічого нам не сказавши. Можливо, ми ні-ні, гаразд. Never mind. Це не має значення. Щось вона недорозповідає. Every detail is important, Mrs. Nakano. Don't hold back. It's just that О, we've спрацювало. been fighting a lot more. All of us. Ever since Kasumi's grandfather passed away. He was the only one that could Вони really... почали частіше сваритися, відколи дідусь помер. Він був єдиний, хто розмовляв однією з нею мовою. Ми з Кенджі не розуміємо всіх цих механізмів. А, коротше, вони з дідом там щось майстерили. I thought she was just trying to cope with the loss, but now I wonder what she was up to. Так, поговорили, оглянути човниковий будинок. Ну, так, говорю, там потрібно буде чи склад якийсь оглянути, чи щось до того. Поки що. Nothing else right now. Нік, погнали. Так, можна тут щось буде залутати? Планшет можна забрати, їй не потрібен. For taste. Раб хрінь така. Та, блін, я щось модом собі прописав, я правда не знаю, що це таке. Коротше, у мене якийсь мод. Весь мій українізатор по бороді пустив. Питання, який це мод був? Записка дідуся. Давайте почитаємо. Якщо тобі знадобиться відімкнути сейф, відповідь ти знайдеш тут, у Елінгу. У тебе перед очима має з'явитися картинка. З любов'ю, дідусь. О, у рамці було заховано ключ. Ви його взяли. Чудово. Ну, блін, знову ж таки, це Let's see було, what's in that safe. типу, очевидно, скажімо так. Так, ізолента.
Коротше, деякі речі, які лежать в скриньках, переклад іде по бороді, да? Ну, знову ж таки, не критично, але потрібно мати це на увазі. Так, сейф. Відкриваємо. Останній голозапис Касумі. Його потрібно знайти, да? Мети різне. Напевно, на буковку О потрібно шукати, да? Ну, колекційні роботи в мене є. Так, а ну-ка, що ти мені розповіси? Project log? Myself. I never really thought about who or... Насправді, я ніколи не думала, хто чи що я, але обоги, з чого розпочати. Where do I start? The radio. Радіо. Right about the range. I managed to get a З signal. радіуса не помилуюсь, мені вдалося прийняти сигнал, сильний сигнал із півночі. A group of people. Будемо рухатись на північ. Там є група людей, вони стверджують, що вони сінти. Synthetic Етичні люди, зароблені інститутом. They are Окей. Вони намагаються побудувати там будинок для себе, будинок, де вони можуть бути самими собою і жити поряд з людьми. It sounds wonderful, Це but чудово, але then потім вони стали ставити питання, запитання, на які я не можу відповісти. I don't have answers to. I mean, Ну, тобто, мені завжди було не по собі. Немов мені тут не місце. Але крім того, я не пам'ятаю про своє дитинство, і мені все ще сняться дивні сни. I've been having strange dreams. Я піду. Побачуся з цими сінтами, я маю знатися, хто я. I have to know the truth about myself. Коротше, дівчинка-підліток поговорила з якимись мудаками-сінтами. Вони їй забили голову дурницями, і тепер вона думає, що вона сінт. So the daughter takes off by boat. But more importantly, there's a colony of synths up near this far harbor. We need a Пар way to Гарбор, і get там there. поруч колонія Let's go сінтів. talk to Kenji. Ти He knows ремонтуєш. the waters better than anyone. Ти його ремонтуєш. Так, поговорити із Кенджі Кутусумі. Окей, зараз поговоримо. Мені здається, десь має бути така схованочка, да? Чи ні? Скраб. Скраб з типу сміття. Точно у них має бути якась таємна схованка, яку я не знайшов. Прям гарантовано. Човнику нема нічого? Ні, нема нічого. Десь треба ой, не це нажав. Якусь кнопочку нажати. Але ні, да? Човники. Так, ну ходімо тоді говорити з батьками, що там ті батьки скажуть. І напевно батьки, ну знову ж таки, це зрозуміле діло, відправлять мене в Пар Гарбор. Придумають назви, потім хрін вимовиш. Пар Гарбор. Let's tell Mr. and Mrs. Nakano what we found out. Ну зрозуміло, що розповімо. Нік, я б це без тебе до такого б не додумався. Mr. Nakano, Have you finished your investigation? Did you find anything? Я визначив усе. Пар Гарбор. I think I know where Kasumi went. Це я навчився A place вимовляти. called Far Harbor. Вікторія. She went that Вікторія far це ми, after якщо що. God, that explains why Це в she неї, took бачите, the на boat. шиї кришечка There's з-під no Ніка time to Коли waste. висить. You have to go after her. Wait, did you find out why she left, Detective? Who she was speaking to? З ким вона It doesn't розмовляла? matter, Яка різниця? Because I know my daughter, and if she didn't tell us where she went, then she had a reason. Don't you want to know if she wants to be found? You're right, Detective. Did you find any clue to why Kasumi left home? Вона думає, що вона сінт. Група сінтів. Your daughter made contact with a group of synths. She thinks she's one of them. What? That's
That's crazy. Божевілля? Вона не сінь. Вона наша донька. Ми її виховуємо. Я її народила. Вона людина. Плоті та крові. Та із... Так. Може, вона запуталась. Maybe your daughter's just confused. Having an identity crisis. Oh, God. Does she even think we're still her parents? This is what I was afraid of. Someone twisting my daughter's mind. You have to get to Far Harbor. Take my ship on the dock. It has a Чудово, guidance тепер у нас system. буде катер, будемо ганяти на катері. Father, and it's built for distance. Я візьму I'll за get цю to the bottom справу. of this, Kenji. Thank you. I know you haven't asked for a payment, and we can't offer much. But here, please take it. I insist. О, баблішко на витрати? If nothing else. I know it'll be hard waiting for word, but try to carry on like normal. Так, прямуй до Фар-Гарбору, повідомити братству про присутність сінтів, повідомити підземці про присутність сінтів. Якщо я нікого не хочу повідомляти про присутність сінтів, і будуть їх рятувати. Блін, ну, знову ж таки, братство, наскільки я розумію, братство їх розвалить, тих сінтів. Я, напевно, не хотів би, щоб сінтів вбивали. Можливо, я повідомлю... Котик, не хочеш за мною піти? Не хочеш? Можливо, я повідомлю... підземку про сінтів. Блін, подивіться, який прикольний човен. Блін, прикольненько, якісь тут приводи, муфти, роздатки, вали. Пропрацьовано, так. Прямувати до Фар-Гарбору. О, нічого, він навіть рухається. Блін, по ідеї, я так розумію, зробити в грі, ну, якісь там плаваючі човни або автомобілі, це взагалі не проблема. Ну, знову ж таки, то просто Bethesda щось окуня заліпила. Я, до речі, у тому будиночку не був, треба буде колись сходити, подивитися. Реально, коротше, Bethesda вирішила просто ресурси і час зекономити. Через те транспорту в гру не додала. Це, ну, взагалі не проблема, я так розумію. Кораблик доволі непогано плаває. Доброго вечора. Чи ночі. Коротше, в кого, хто як вважає. Так, а де Валентин? Ти з нами? Валентина немає. Так, а ну-ка, давайте про всякий випадок візьмемо зброю. Він знає, що нас там чекає. Ось ми припливли. Вивісочка рекламна, ласкаво просимо, типу. Блін, кораблів стільки затонувших. Блін, якщо ми будемо грати в такому тумані, це реально фігня повна. Блін, всі ці тумани їхні. Опа, 500 досвіду отримайте, розпишіться. Так, ну вони так-то і зброєю прийшли. Початок поговорити зустрічаючими. Капітан, ми не загублені, все як класно. We don't need no freeloaders or more help, mainlander. So you can get back in your boat and leave. Alan, Ах this ти isn't your dock. It грубіян. belongs to the whole town. And that means strangers are welcome. Sorry, you've caught us during Блін, що за натура? Я не спів прийти, мені вже бикувати починають. But Alan's got a point. Not all visitors have good intentions. So, what's your business? Що нам тут знадобилося? Я шукаю Касумі, не будемо м'яти цицьки, давайте A зразу до young діла. woman from the Commonwealth named Kasumi may have passed through here. Her family hired me to find her. Some sort of detective, huh? Так точно, Well, детектив. she came through here, all right. Ми з Ніком She напарники. made it this far. Блін, треба буде йому знайти якийсь мод морду змінити. Мені реально не подобається. Що трапилось? Mariners incoming. Чорт. You help us Туманники defend the якісь, town, да? and I'll answer any Блін, questions you have. туманники це в Take тому the було, як post воно to the називається. wall near the main gate. The hall never lets us down. Now follow me. Хотів так швидко сказати. Так, ти за капітаном Айверією. This ain't a drill.
Мені типу треба було донизу піти чи що? Avery, your help won't be forgotten. Вдячний вам за допомогу. А, допомога то в чому? Your help won't be forgotten. Mariner, there's no time. Look to Я the і wall. вниз, блядь, це може бути. Треба десь, ну, от відійди. Треба десь тут стати. О, якісь люди тікають. О, якісь монстри. І гранати потрачу. Легендарочку зараз уб'ємо. Надіюсь, вони там мене не підірвуть. Типу все, вони потікали, злякалися. Нормально, класно. Так, де ти, мамкин капітан? Eyes on the fog. Something's coming. Є хтось іде? What's that? Rally! Defend the hole! Let's do this. Блять, ці говноїди ще чимось кидаються. Серйозно? А хто це мене підпалив? Ой, блядь. Мамкині помічники, йдіть в сраку. На там гранату. Дайте по комусь стрільну. Так, того ми вбили. Я, коротше, нікого і не вбив. Бо мав вниз десантнутися. Можливо, і не треба. А, блін. Коротше, вони, походу, настріляли більше, ніж я. All right. Треба десь позиції змінити. Fog's not gonna end us today. Hey, toss anything you can't haul my way. Говорити з Ейвері. Ейвері. А вона вже десь донизу втекла. Давайте спочатку залутуємося. Думаю, м'ясо не буде ніколи зайвим, правильно? Блін, модом зламав назви сміття. Це капець. І що саме, блін, як? Неприємно, що я не знаю, яким саме модом я це зламав. Мій українізатор пішов різко по бороді. Що це таке? Лінійка. Хай буде. Десь шкура кігтя смерті. Ось тут легендарка мала валятися б. Якщо він не втік десь. Чи труп зник. А, ні. Пешка, плитка. Чудове перевантаження, металеве відро, блюдо. О, ось і легендарочка. Так, яка штука робота? Додає швидкості, дамаг, збільшує шкоду. Окей, типу прикольно, потрібно, але ж я в такі штуки не ходжу. Подушка і солома мені не потрібно. Іди сюди. Hey. Do something for you? Так, мені знаєш, що потрібно, щоб ти зробив? Так, зброї в мене зайвої не маєш. Зброя в мене прям по поличках. Одяг. Одяг у мене займає трішки ваги, але це не рахується. Оцю штуку поки що забери, я нею не користуюся, да? Потім. Препарати всі по бороді пішли через моди. Там. Моди це, звісно, класно. Але не тоді, коли вони все ламають. Ну, в принципі, не критично. Так, це вода, це радікс, це м'ясо якоїсь тваринки, це ремонтні набори, це стимулятори, ультраштучка, відбивна із собачатини. Потрібно її поставити на, знаєте куди? А ні, я тобі віддавати її не буду.
Але говорити із капітаном. А ці штуки типу туман розсіють, чи що вони роблять? Чи збирають вологу? Конденсатор туману. Та виходить, вони типу збирають туман, конденсують його і виходить водичка. Окей, прикольно. Симулятори. Блін, одяг я, напевно, їхній брати не буду. Так багато людей загинуло. Ну, я не видний. Моя совість чиста. Туман радіоактивний, а це тобі. Ну тут, до речі, і вода радіоактивна, тому логічно, що і туман радіоактивний. Тумарі ті тварюки, якими... Ти мені даси? Дала кришка, да? Дивно, що ви вижили. You managed to survive despite all that? You must be tough. Ornery, more like. Ти що вперті. I'm done cowering behind your damn hull, Avery. Time you let me deal with the real problem. With the right people and my guns, I can end those Children of Adam cultists for good. The fog's been here forever. The children didn't make it. Before the rat eaters came, the fog was under control. They come, and it all goes wrong. It's time we do something. Якісь прийшли діти атома, і все пішло по бороді. Тепер, коротше, бородатий хоче розібратися із дітьми атома. Туману побільшало. Have the children made the fog worse? Absolutely not. There's not one bit of evidence. Коротше, тут своє розслідування буде. The fog's gotten more lethal year over year. And now the fog's covering the whole island. But only after the children came. You know as well as I do that's happened before. Sure, people have theories the children are involved, but no one, and I mean no one, has proof. Так. Діти What's the атома. deal with the children of Adam? They're religious folk, worship the power of Adam, which is radiation, I guess. If you want details, you'd have to find and ask them. We used to have a peace with them until a certain hothead menace named Alan Lee... Now that's enough. That preacher came into the harbor saying that it was Adam's will that we lost our land. That it was Adam's goddamn will that we lost so many friends and family. Коротше, релігіозні фанатики, які поклоняються радіації, типу атомній енергії, да? Це пішло по бороді. Проповідник. А ну-ка, давайте ще про нього розпитаємо. Що зробив із проповідника? Навів на цього зброю, каже, що проповідник, поліції у нас немає, законів також, тільки звичаї та громадська думка. Після цього, що казав проповідник, стало ясно, що щось зробити із Аланом стане тільки гірше. Так, вбивати ми їх не будемо, досить. Can we get back to business? Sorry for all that. You're here for Kasumi, right? She Да, headed ми в inland to the Касумі. synth refuge, Acadia. Getting there will be dangerous. You'll need a guide. Old Longfellow. No one knows the fog like him. Так, в Аркадію word of попасти warning, не he's a bit of an просто. acquired taste. Потрібно знайти. Дякую за наводку. Thanks for the info. Best place to look for Longfellow's at the bar. The last plank. And, please, lend a hand around town if you're able. Even if it's slapped away. People like the Mariner and Cassie and others need help. And let me say something you might not hear again. Thank you. А це ти пишеш про те, що можна людей оживити, чи що? Слухай, ну... Типу цих людей можна оживити? Джеред Грешем. Я так розумію, треба писати на англійській мові. Як оце, типу, Джеред Грешем написати на англійській мові? Бо, типу, Google перекладач мені в допомогу, чи що? Так, хто у нас тут? Да можна було б оживити, я не проти. О, морячок. Mariner. The hull took a battering, to be sure.
But she wouldn't be standing at all if it weren't for you. They call me the Mariner, shipwright, handyman, and the only one keeping the harbor afloat. Я корабель різнороб, коротше, дівчиною закривають всі дірки. Так. Громадянам пощастило. The town's lucky you're here. You blowing smoke up my sails. Huh. But there is... Блін, я б і забрав би до себе поселення. In order to do proper repairs. Чи не хочу я тобі допомогти? Звісно, хочу. Мені треба провести ремонт. Для цього потрібно... 450 caps if you can, though. Я готовий. Ну, не будемо торгуватися, вона мені подобається. Я допоможу. Sign me up. I'll help. Eagles Cove Tannery. Tools are certain to be there. Now get. Окей, мапу оновлено. Забрати електроінструменти. Коли заберемо. Так, погнали з провідником, тепер поговоримо. Ой, я ж хотів собачатину закинути. Різне, одяг, допомога. Чекай на 9-очку. Чудово. I lost my home when the fog rolled in. Кесі Далтон. Hey there. You're that mainlander who just got here. Better watch yourself, cause this island seems... Бля, сміття прямо на стилі, ну це реально перебір. I should know. I watched the island tear down the greatest family that ever set foot in Far Harbor. It's a tale of greed, blood, and vengeance. Що за сім'я? What family are you talking about? I was just about to explain. My family, the Daltons. Моя сім'я Далтони була красою та гордістю Фар-Гарбору протягом багатьох поколінь, починаючи із довоєнних часів. Так що це було 250 років назад. Заспокойся. Вони забрали острова занадто багато, на них упало прокляття, да? Останню з роду Далтонів. Блін, це серіал прикольний. Не пам'ятаю назву. Блін, на буковку А якось називався. Ну, типу, такий фентезі жахи. Там людей якоюсь кислотою плавило. The last living Dalton finally has a chance to avenge her bloodline once and for all. Я і є той мандрівник. Let me guess. I'm the mysterious stranger who's gonna help you avenge your family. Ah, you're a quick one. Ну, звісно, швидко. І добре. Мінтливість тобі знадобиться, бо твоя роль у цій історії передбачає, що тобі доведеться зіткнутися із якимись трудностями, да? Тепер розділ нашої повісті про відплату. Пітті був моїм кузеном, він був гарним хлопчиком, ніколи не хуліганив. Він думав усе... Це... He was out foraging at the National Park campground when the island sicked some feral ghouls on him. Island's a sneaky bastard when it wants to be. Anyway, he made it back to town, but died from his injuries that night. Of course, those ferals are still out there, waiting to kill the next poor fool who comes along. Треба вбити гулів, да? Damn shame that. Я помщуся за Піта. Those ghouls are as good as dead. Good, good. It's long past time those shamblers paid for what they did to Petey. Так, в мене тепер стало ще більше квестів. Чудово. Погнали в бар тепер. Нам потрібно буде з якимось дядьком поговорити. Хоча завдання в мене не менше, тільки більше і більше з кожною хвилинкою. До речі, я так розумію, на цьому острові ми надовго затримаємось. Напевно, стрімів на 3 або на 4. Заховаю зброю. Так, бар у них тут такий, теж, коротше, смітник повний. Everyone! Everyone! We're trying to have a conversation here. Shut your mouths, open your damned ears! So the fogs are coming for us all. Грубиш так. I can't see any better way of greeting it than to have Друге коло, another коротше, round. поки він говорить.
Давайте роздивимося, що тут хтось спить. Тут хтось спить. Тут красти я нічого не буду. Шпалери навіть на стінах є, да? Блін, треба і нам буде щось таке із шпалерками зробити. В принципі, так затишно виглядає. Дай прийти до мене запарили. Так, ну що, поговоримо? Excuse me. Mainlander, today's your lucky day. Гісмерка, тобі сьогодні безкоштовне пиво. Ха. Я не хочу пити. Щось міцніше, давайте спробуємо. Просто досвід, щоб You have прокачати. anything a bit stronger? Pushing your luck, are ya? О, пощастило. I like it. Take this. Top shelf all around. Чудова штука. So, drink up. Бутилка горілки в нас є. Might as well meet her with a belly full of fire, eh? Ну, прикольний такий міні-квестик. Орендувати кімнату 10 криш. I'd like to rent a room. It's up the stairs. І спати. Ну, спати ми не підемо. Нам треба за цим дядьком поговорити. Captain Avery said you can У get нього me to журнал Acadia. є. Зараз поговоримо, заберемо журнал. Get your hands dirty? I'm done leading people to their deaths in the fog. Last fella couldn't Так, я більше не беру людей в туман, досить смертець, повинен купу людей втратив, да? Підкупити, я не з таких сопляків. I'm not some no-name mainlander. I'm tough enough for your little island. Sling a bit of lead on the hull and now you think you're ready to walk in the fog, do you? Things you'll see inland make that look like a Sunday stroll. Блін, бородатий, не біси мене. I helped the harbor out. I figure all of you owe me something at least. Харизма, коротше, мене рятує. I could get you to Acadia, but you've got to listen to me. Go where I say, when I say it. О, мамкин командир. Він мене відведе, але потрібно буде робити йти за ним. Коли він каже йти, потрібно йти, коли каже стояти, потрібно буде стояти. Так, ходімо. Let's go, Longfellow. Follow me. Так, журнальчик. Що це таке? Вам стали доступні позначки живих об'єктів на острові. Типу мапу, да, відкрили? Окей, в принципі, непогано. Приємний бонус. Поспати? А я можу годинку поспати? Давайте перевіримо. Спати, годинку, окей. Відчуваю заряд бадьорості. Прекрасно. Виходимо. Блін, у мене до сих пір не виходило те поселення, яке в мене не вийшло в день побудувати. Реально, за до сих пір думаю, що там як можна зробити. Let's head out of town. Acadia is above the fog line on the mountain. It's a bit of a hike. You might want to take this for the road. Deep fog has all manner of nasties. I'm scraping by. Ти бігаєш як п'яний чувак, що з тобою не так? А трупи десь потрішку зникають, да? Діма, я готовий. Я готовий? Напевно, готовий. Ви не сильно з персонажем асоціюю, тому я готовий. Типу як, рольові ігри це не про мене. Тут, походу, вони половина поплавлені якісь. I hope he was smarter than this. Один перед носом бігає, то інший перед носом бігає. Не дають стріляти мені. Так, легендарка, да?
Чи десь хтось був? Махнувся. Упав. Помер. Так, мамкин бос. Голову не бачу, але досвід не проп'єш. Перезарядитися. Так, лутати цю їхню броню, я так розумію, немає якби ніякого сенсу. Прапор навіть є, да? Наскільки, блін, вона супер тяжка, 15 кг важить. А схоже на якесь лахміття. Лахміття нам не потрібно, лахміття на свого ціла купа. А от збройку їхню можна забрати. Так. Ось ця броня, всі назви по бороді пішли. Гарпуномет. Так, а ну-ка, нік. Гарпуно... О, блін, точно. У мене ж є нік. Take that weapon. Бувся. See if he had anything worth taking. Good plan. Grab anything useful. Я ж забувся, що в мене тут нік просто може все і всіх залутати. Можна щось приготувати. Так, набої ми беремо 40-70, це якраз для того пістолетика. Так, тут знову ніхара не перекладено, да? Дамаг, Energy Resist, типу проти енергії, окей. Візьмемо те і все. І гвинтівка прикольна, да? Нік. Hey, check it Іди out. залутай. Не тупи, будь ласка. See if there's anything there. Get that rifle. Done and done. Take anything good. Sure thing. Так, і ти взяв собі гвинтівочку, ну окей, чи автомат. Бігла, діду. Ось тут ще гулі, мені здається, мають бути, якщо я не помиляюся. Треба перезарядитися. Так. А, ось власне і вони, да? А, ну гулі це просто, окей. Я їх не бачу. А, десь тут вань, да, ганяються? Три, 27, давай, вибігай. Це чудово. Класно, 3 набої в нікуди. Коротше, я зіткнув... О, тут навіть переклад я пощастило. Я зіткнувся з одною якби проблемою модів. Ваш переклад просто йде по бороді. Нік застряг. Будете ставити моди, будьте обережними. Знову ж таки, я поняття не розумію, який мод мені все зіпсував. Знову ж таки, один із недоліків. Так, зараз тут по місту полутуємося, щоб потім сюди не повертатися, да? Ага. О, глобус це завжди круто, якщо я не помиляюсь. Ну тут скільки гармат лежить. Блін, шкода, що цього човника не можна взяти. О, там сейфик. О, пощастило. Це просто на досвіді. Пістолетик мені не потрібен. Взяти ці ядра, але знову ж таки питання, нахера вони мені. А туманчик реально мене трішки радіації так підбиває. Блін, таке тут звалище, прям це катастрофа.
Знову ж таки, пройшло 200 років. Ну, невже не можна якийсь порядок навести? Ну, чуваки. Сигарети, а ти живий? Нічого собі, це якийсь броньований був. Блін, куча... Ух ти! Автомат! Ну, типу, схоже на АК, але якась саморобна штука. 7,62, в мене 7,62 немає. Блін, але прикольно. Можна буде щось з цього зліпити. Це ж, напевно, історія. Це вже, якщо не помиляюсь, історія Нюка Ворлда. Get that. Pick that up. Good plan. Take that. Can do. Що там, все забрав? Grab anything useful. Done and done. Check it out. Sure thing. Чудово, погнали. Блін, класно, що на цей пір спустився. Зробимо собі АК. Так, треба до діда йти. Він там, напевно, засумував без нас. Не подобається мені цей туман. Ну, я розумію, це як, ну, атмосфера, да, сеттинг, вся ця історія. Я нік з гарпуном ганяю, нічого собі. Так, ще одна броня. Тут теж не зрозуміло. Так, є експерти по англійській мові? Automatic use... Steampack. А, типу автоматично юзає стимулятори, коли ваше здоров'я падає нижче 25%. Юзається раз у 1 хвилину. Ну, в принципі, окей. Вовчатина. Блін, вовчатина в мене ще й не було. Павенько. Іду, а ти хоч когось убив чи ні? Бачите ці речі? Небезпека небезпечна. Тобі лутуються. Не знаю, щось приготуємо колись. Так, якісь розповіді діда. Стандартна історія. Тут якісь, типу, не знаю, бомбардування йшли, якісь дірки в асфальті. Так, кого вбивати будемо? Тут, напевно, зараз знову буде куча тих кулів. А нікого немає. Сказав, а, якийсь. О, болотник легендарний. Хлопці, я для вас навіть гранат не пожалію. Ого, порозліталося. Блять, це буде боляче зараз. Я так і знав, блять. Побачені, чертяка. Мене вбити, серйозно. Так, що тут? Так, швидкострільність 25%, перезарядка 15%.
окей. Гарпун і м'ясо болотника і в мене перевантажено. Блін, гарпун треба Нікові віддати. Ой, слухай, я тих модів на одяг наставив цілу купу. Тут просто... Як сказати? Треба працювати з тілом персонажа, щоб зробити його типу... щоб одяг весь правильно сідав. Цей гарпун. Це в мене, напевно, від цього перевантаження було. Кого там ще не вбили? Нас. Знаєш, у мене нема проблеми з модами. У мене є проблема просто з підбором одягу. І з тим, що одяг він, на мого персонажа погано стає, на інших персонажів поганенько стає. Там просто мені потрібно з цим розібратися. Потрібно трішки часу потратити, от і все. В цілому, в принципі, на себе я підібрав одяг. Десь, в принципі, мій персонажик, типу, непогано виглядає. Треба якийсь капелюх змінити. Треба буде симпатичненько поставити. Так, реально модів текстила ціла купа. О, можна буде скрафтити одяг. І... Блін, невчасно перезаряджаюсь. Скрафтити одяг і то, як хотів сказати. Матом ніхара. Скрафтити одяг і на манекени його одягти. Просто подивитися, як він виглядає. Це ніяких проблем не створює. Нехай це трішки пізніше, можливо, зробимо. Треба буде в санчуарі пригнути. Блін, довга така подорож. І що? Вже ще на душу не сперся? Це хто у нас? Ще один з цих. Your barbs do not harm me. I am shielded by my faith. Мене захищає віра. Чудово. Faith shield you against those two? Так, застрелити і поки що стріляти їх не буду. Це не моя справа, хто вона? Проповідниця, одна із дітей Атома. Раніше вона просто набридала, тепер стали небезпечними. Не брудний... I suggest you go no further. Acadia is a nest of snakes, beasts that subvert the will of Adam. Так, там не раджу вам йти в Акадії, там живуть біси, які опираються в волі Атома. Що зробили мешканці Акадії? What's Acadia done to make you distrust them? They supply Far Harbor with the means to turn back Adam's holy fog. You'd do well to avoid such creatures, and instead seek the only true master of this land. Так, вони якісь You do пришиблені. know you're crazy, right? Watch yourself, outsider. You walk through Adam's kingdom now. If you're done wasting time with a fanatic. Окей, ми її не вбили, я вважаю, це вже успіх. Я міг би. Іма, діду. Up ahead, the air is clean. No Що таке? fog.
Астер. Астер в мене ще не було. О, ми типу прийшли в Акадію цю. Да, Акадія. Чудово. Треба з дідом. Ой, сонечко вийшло. Все розвиднилося. Слава яйцям. Acadia's already been watching us for a good spell. If you want to talk with them, just go inside. They'll be waiting for you. You need my help again, you come see me. Got a cabin just outside of Far Harbor. Good place to tool up your gear, get some rest, or get stinking drunk. Just make sure if you're strong, there's enough to share. Так, цей чувак може стати нашим компаньйоном, але поки що ми працюємо з Ніком. До зустрічі. Maybe later, Longfellow. All right, but I'm serious about the offer. You ever want to hunt the forests and waters of the island together? I could think of worse things to do. Damn. Can't remember if I had my bath this week or not. Ну, у мене як вийшло? У мене, наприклад, ну от є моє типу тіло, воно, здається, модовське. Не пам'ятаю. У мене виходить, у мене груди великі і срака трішки величенька. І коли я на це тіло вішаю деякий одяг, то виходить, що він, ну, типу, погано поміщається. Наприклад, у мене, бачите, містами, типу, видно такі чорні плями, то у мене виглядають труси. По ідеї, вони б не мали виглядати. Знову ж таки, якби не було лівчика, то було б видно груди. Просто потрібно в тому бодібілдері попрацювати і, ну, розібратися. Ну, просто час потратити. Тому що, ну, не весь одяг нормально стає. Бо одягаєш одяг, там буде, ну, типу, величезний простір для цицьок, а в мене цицьки маленькі. Або навпаки, одягаєш одяг, простір для цицьок маленький, і, ну, типу, цицьки з-під одягу виглядають. Ще пробував пірсинг ставити. Ну, знову ж таки, виходить, що тебе, ну, цицька закінчується, і пірсинг, грубо кажучи, там тільки через 5 см десь у повітрі висить. Ну, багато таких дрібничок, потрібно в тому бодібілдері розбиратися. Блін. Я ніколи раніше з модами не працював. Розумію, що це потрібно потратити час, щоб розібратися, щоб усе якби, ну, підігнати. Того часу завжди не вистачає. Так, на цей момент я їх не лутати точно не буду. А ось типу Big Boss, Stint. When I first climbed this mountain above the fog, I thought to myself, now here is Знаєте, коли я вперше піднявся на цю гору, вийшов із туману, то подумав, це місце якось розуміння, миру. While you're here in Acadia, Synthkind welcomes you as long as you welcome us. Я шукаю Касумі. I came here looking Давайте for зразу Kasumi до Nakano. справи. Really? I'm impressed. Few would brave the kind of journey you've had for the sake of someone else. Kasumi is here. She's safe and unharmed, and you're free to see her if you'd like. Before you do, though, tell me, do you think Kasumi is a synth? We're not answering any more questions until you play straight with us. Just who the hell are you, really? There's only one synth with that kind of face and a mind of his own, and I only see him when I look in a mirror. Nick? It can't be you. Don't give me that. What are you trying to pull? I've never seen you before in my life. Please, if you're willing to give me a chance, I can explain. Типу старий друг Ніка. Ну, продовжуй. All right, Dima. We'll humor you. Keep talking. This all started А over Діма a це якась century абревіатура, ago, тому що всі when великі we were букви, first да? created. We were prototypes, Nick. The first synths capable of independent thinking and judgment.
Keep talking. One of the Institute's experiments had to do with how our brains could process personality. If we could handle individualized feelings and behaviors, I was allowed to develop mine based on Блін, цей Діма, experience. походу, якийсь дійсно старий. У нього якісь лампові процесори ще стоять. Transferring an entire personality into you. It took several attempts before the personality imprint worked. I saw you wake up not knowing who or what you were so many times. I couldn't let them do it to you anymore. We were the only two prototypes they made. I literally saw myself in you. You were my brother, Nick. I helped you escape the Institute. We left. Діма і Нік разом тікали з інституту. Якщо я ж брат, то чому я про це не знаю? That's where you'd be wrong. Помиляюся, це This сталося happened понад 100 over a років тому. century ago. Інти прототипи, обсяг пам'яті різних моделей штучного мозку був обмежений. I've heard enough. Мене досить. I think you and I need to talk about this. Maybe not now, though. Так. Правда, не пам'ятаєш? Is it really possible that you wouldn't Ух ти, скандали, інтриги, Between розслідування. the Institute failsafes, the beatings I've taken over the years, and plain old age? Or are you buying this whole there's only so much room of their argument? I don't know. It's not like we've got the instruction manual. Коротше, Нік якийсь, він твій брат. Is he really your brother? If he is, it's news to me. Can synths even be related? Just because we're from the same assembly line, does that make us family? I gotta think about this. Поговоримо пізніше. Наша ціль We need to Касумі. get back to why we're here. Kasumi Nakano. Nick, I don't need you to believe me. I'm just glad to see you again. Whenever you're ready, I'll be here. Now, Походу, у нас тут ще одне розслідування з'явилося. It's important that you understand exactly why she's here. I asked you before if you think she's really a synth. If you could indulge me with an answer. Блін, як ми можемо відповісти на це запитання? Слухайте, ну тато з мамою кажуть, вона людина. She's human. And she has a family waiting for her. But imagine what it means if you're wrong. If Kasumi is a synth, then she doesn't have a family. She never had one. Блін, а цей Діма, він якийсь, коротше, маніпулятор, прям такий жорсткий маніпулятор. None of us take this transition lightly. She's facing the possibility of her entire life being a lie. That someone stripped her very identity. Власна проблема перевірити, чи вона синт. Там взяв, там, не знаю, ножа в руку загнав, якщо боляче, чи то ти синт, якщо не боляче. Чи навпаки, якщо не боляче, ти синт. Якщо боляче, то ти людина, та і все. Not hiding, not pretending to be something else. One more question, if you'll indulge me. You're here for Kasumi, but I suspect there could be another reason you came to us. Tell me. Ти типу про ці моди говориш, напевно, про нові території, нові монстри, нові квести. Я людина. I'm a human being, not a synth. Are you sure? I don't mean to question you, but what's the first memory you have? День, коли впали бомби, це не ваша справа. Ми з родиною були вдома. Це не ваша справа. You're treading on very personal territory. Back off. Okay. You're not ready to have this conversation. Whatever you believe, we will accept you for who you are. Коротше, секрет Fallout 4. Головний персонаж теж синт. Так, я не синт. I'm not a synth. End of discussion. I understand. I won't pry any further. Acadia is open to you. Feel free to walk the grounds. Introduce yourself to my co-founders, Faraday and Chase.
Kasumi is usually working down below. Касумі зазвичай працює внизу, може поговорити з нею, коли схочете. А ви ще хочете щось обговорити зі мною перед тим, як піти? Чесно кажучи, ні. Я з підземки. От їй це скажемо, я з підземки. I'm part of a group that helps synths. A railroad. Really? I don't understand why a group dedicated to helping synths would convince them through fear that their only option is to hide. Yes, they volunteer for the memory wipe. Yes, not knowing you're a synth makes it harder for the Institute to find you. But the cost, I know how frightening it is, the risk of capture. But sacrificing what you are, avoiding the true Я, напевно, struggle to нікому be про цих accepted синтів не буду as our own розповідати, ні form of підземці, life. ні братству. Хай вони тут, коротше, живуть як хочуть. Вам не потрібна наша допомога, він зараз Are you скаже, типу, saying ні. you don't want the railroad's help? It's not about that. It's about how you've let fear blind your cause. Окей. I hadn't thought about it like that. I'm sorry. So am I. Your heart is in the right place, and it's unfair of me to judge, while I enjoy relative safety from so far away. Was there anything else I can do for you? Ні. То ви звідки? Я з братства, ви усі синти. Ви усі синти? So everyone here in Acadia is a synth? Yes. Either they were escapees we managed to find before the Institute could, or they were victims of a mind wipe, and we revealed the truth to them. Що за питань I нема? should get going. Of course. Perhaps Так, поговорити із Касумі на Кану. Треба валити донизу. You worry too much. Погнали валити донизу. Чейз. Так, допомогти Фарадею, допомогти Чейз, поговорити. З Касумі поговорити, а потім інші квести. В мене, коротше, тут квестів цілу купу нагріб. Їх робити? Не знаю. Аконта. Мала дівчинка. Ну що, Касумі на Кану? Мене я детектив. I'm a detective. I was hired to find you. You're a what? You came all this way. Да, я весь шлях подолав через тебе. Ті люди, які про мене дбали. They wouldn't want me back. Not if they knew the truth. Правду? Ну, давайте типу дурочку включимо. I'm not their daughter. Я синт. I thought if I just left it would be easier for them. How would that conversation have gone anyway? I've been lying to you this whole time? Your real daughter is dead and I replaced her? Ти запуталась, ти нікого не підміняла. Давайте скажемо, що дівчинка запуталась. Kasumi, I think you're just confused. Everyone has doubts about who they are sometimes. That's part of life. Дай мій досвід. О, чудово. I really wish that was true. If I wasn't a synth, things would be so much simpler. Acadia isn't what I thought it was. There's more going on here than just the refuge. But I can't leave until I've gotten to the bottom of it. I've been running long enough. Блін, жила нормально з мамою і татом, тепер починає дуру ліпити. Пропонувати допомогу. If something's going on, then I can help. Just tell me what's happening. I don't know how you could. Wait. Wait, of course you can help. You find things. Ну да, я вмію шукати інформацію, знаходити таємниці і все Why you інше. came after me? What if I told you that there's a secret? A big secret here, on this island. Something way more important than Великий just секрет one на last острові, book. щось більше, чим одна зникла. Я слухаю, розповідай, давай. All right. I'm listening. Okay.
Where to begin? Ну, починай You з saw all кінця. those computers that Dima's hooked up to, right? They hold his memories or offload data from his brain. Or maybe some combination of both? Well, Faraday asked me to help do some repairs on them. And, you know, I got curious. There's like a century's worth of life experiences in there. And that's when I see it. Data models Dima has been making. One was the fog taking over Far Harbor. Another was a nuclear detonation on the island. Plus, death counts. What if Dima is so open and welcoming because he's actually hiding something from us? A plan to wipe out the rest of the island. О, We should Діма get to the є. bottom of this. If Dima is putting on an act, we need to know. Коротше, той Діма не такий простий чорт. Касумі щось ремонтувала. Там комп'ютери, до яких він підключений, де зберігається його пам'ять, і там він щось проєктував, планував, типу, два варіанти розвитку подій. Один ядерний вибух, інше... Я думаю, зачекай. Сарказм, запропонувати допомогу. Давайте I'll запропонуємо help if I допомогу. can, but that's not much to go on. I know. I've been working on that, but I haven't had much luck. I keep seeing Так, Dima, Валентину Faraday, це and Chase сподобалось. heading to the laboratory at the other end of the hall. Then they come out later looking like they've been arguing. There's actually a storage space right next to there. It'd be a perfect spot to hide and eavesdrop, but it's been locked up. I've also tried breaking into Faraday's terminal, since he and Dima are so close, but the security on it is crazy. Я підслухаю їхню розмову. Eavesdropping on the next meeting sounds like our best bet. I'll see if I can find a way inside that room. Okay. Ну, термінала я хреново зламаю, от з замками в мене Come back покраще as soon as набагато. you found anything. From one case to a new one. Так, розкрити секрет It's Діми, never easy поговорити з process. Діма, отримати доступ на склад, зламати Фарадея. Someone has the key to that storage room. Maybe І це все знаходиться he's always moving supplies зверху, around да? as they come in. Ну, кажучи... Блять, у мене вже голова від цього всього болить, кругом іде. Cold. You're new here too, huh? I mean, I haven't been here that long myself. Honestly, I'd be Shin, dead да? right now if it weren't for Chase. Turns out it's pretty hard to live as a synth in the Commonwealth. Світ небезпечний. It's a tough world for everyone, not just synths. I'm not saying it isn't. Just, most folks don't want to kill you simply because you exist. I'll see you around, okay? Бля, тут якась така, коротше, запутана історія. Є поселення людей, ну, куди ми прибули. Вони борються з туманом, щоб вижити. Є, коротше, поселення сінтів. Із керівником Діма, який щось мутить незрозумілу історію. І є поселення фанатиків дітей Атома притрушених. Нам знову ж таки, так розумію, потрібно буде вибрати чиюсь сторону. Питання тільки чию. Так, ти хто? Ох. Excuse me. Sounds like you got the all clear. So what's your story? I came Kasumi. here looking for Kasumi. Oh, isn't that sweet of you? That Kasumi's a good enough kid, I suppose. Little confused, maybe. But then, aren't we all? Not that anyone's asking, but I'll tell you. It all gets easier to deal with when you realize none of it matters. What you are, where you came from, let go of all that, and life gets simple. Блін, окей, не буду я з ним продовжувати діалог. Is that so? Huh. Most of the chumps here act like I'm out of my gourd. Good to know someone else sees it my way. Anyway, lately I've taken to amusing myself with trading. Don't have much to work with, but I'm always happy to торгівля. do a deal. Let me know if you need something. Я I хочу probably поторгувати. haven't, but let me know anyway. Ключ від складу. Hey, Kasumi said she needed the key to the storage room downstairs. Can I borrow it? Well, yeah, I guess. I mean, you could, but I lost it.
should never have agreed to help Faraday move all that equipment in the observatory. Like there could be anything I'm carrying that's going to damage Dima's computers. I was shoving things around in that upper floor that circles the wall of the telescope room, if that helps. Давай поторгуємо хоч шашлик. Need something? Так, давай торгувати. Let's see what you have. The best Acadia has to offer, coming right up. Так, о, у тебе грошей супер багатько, да? В тебе купа набоїв. Так, зброя. Боксерські перчатки. Газова бомба. Граната. Ніж, імпульсна граната. Трюк, кастет. Я так розумію, це не перекладаються ті предмети, типу, які я модом додав, чи що? Так. Одяг, допомога. Давайте, мабуть, апарати попродаємо. Мені, ну, вони такі не потрібні. Слова зовсім взагалі. Звісно, собі я залишу. У мене слід від радіаційної крові так багато. Ремонтний набір робота, він мені також, напевно, не потрібний, да? Так, на 58 кришок. 48, окей. Класти угоду. Чудово. Зброя, одяг. А, типу якоїсь рибацької шапки. Ну, прикольно, типу, але навіщо? Сумчик, броня шкіряна. Лахміття та їхня піратська. О, ще один капелюшок прикольний. Ой, оце класна штука. Тільки вона... Ой, вона коштує 25 тисяч. Да, тільки вона теж не перекладена. Розвідувальна броня морської підхоти для тулуба. Ну, Касумі точно, я думаю, треба рятувати, ми ж заради неї сюди і прийшли. Брухт. Брухт мені твій не потрібний, набої. Патрони 5-мм, паливо для вогнемету. Коротше, по великому рахунку. Нічого від тебе не потрібно, да? Ти хто такий? Незабаром піду. I'll probably be leaving soon. That's for the best. Acadia is only as secure as we make it. We take unnecessary risks, we get careless, and things can go bad. Fast. If there's a synth who needs a safe Де він щось якийсь такий недоброзичливий, чувак. live as a synth without fear. You don't fit that description. Я теж на Сантан, не думаю, що на Сантан не схожий. It's nothing personal. Minimizing our contact with outsiders is just practical. Я для вас не You can загроза. relax. I'm not a threat. Just don't cause any trouble. Так. Так. Треба мені, коротше, під... Там вниз треба спуститися, там до гори. Давайте донизу спустимося. Блін, я ці нові, якби, локації не сильно люблю. Блін, поки їх вивчиш, можна ногу зламати. Складний. Складний ми відкривати вміємо. Привіт, ягнятка.
Коротше, ягнятко, чи я не пам'ятаю. Та ні, є тут якісь квести виконую, щось треба знайти, підслухати, подивитися. Ховатися і чекати. Ніякої броні поки що нема. Вони будуть тут говорити? А, ось вони йдуть говорити. Відносно тих мінітменів, там підземки, братство, інститута. Я, напевно, зараз з Фор-Харбором розберуся, потім буду йти далі по основному сюжету. От і все. We need to accomplish this without bloodshed. Far Harbor and the children of Adam have a right to exist on this island, the same as us. Потрібно уникнути кровопролиття, вони одного побивають, Діма. We need to pick a side now. Haven't we already picked a side? Ми повинні брати на чим ми боці. Around Far Harbor wasn't exactly a neutral act. We couldn't stand by and let the people of this island die to the fog. Just like you couldn't just leave the cult of Adam without a home? Giving them the submarine base was a mistake. The nucleus, as they're calling it, is basically one big fortified position. Far Harbor had cast them out. They have strange beliefs, but they have always accepted us for what we are. And Confessor Martin was a friend. Well, the new confessor isn't. High Confessor Tectus is an unstable megalomaniac, and he's gonna keep threatening us as long as we're helping Far Harbor. Коротше, новий проповідник дітей атома, якийсь типу дебіл. My old memory banks in the submarine base. I can't believe you never told me about those. I have to wait until they become a security risk. I know how it looks in hindsight, but at the time, it was an act of trust. I was honestly more worried they'd accidentally trip the pre-war security and get hurt, giving the children my old home, allowing them to safeguard my old memories. I thought our people would be working together. Just how secure are the banks? How long do we have? And what's in them? I've gone over this before, Chase. I don't know what's in them. That's how it works. It's as close to forgetting something as I have. But I've run some projections of worst-case scenarios. If we do nothing and the wrong knowledge falls in the wrong hands... So send me over there. I'll be in and out in a day. We can't risk it. They know you're from Acadia. If you're caught, or even seen, then it's war. We should at least prepare her to go in. We're running out of options. I say we tell her how to crack into the memory banks. You've been working on this without me? It came up in a private moment, Chase. But yes, we've been writing a program that will let you access and download my memories. It's not going to be Яка like тут a запутана normal шляпа, це капець. You'll be breaking through a version of my own mental network. It'll consider you to be an intruder. I've loaded the program with some instructions I've recorded that will help guide you through it. I'm afraid it's difficult to explain without seeing it for yourself. I'm finishing up some tweaks to the program right now. I'll leave a copy of Ягнятко, it for you можливо, on my класно desk грати when це, I'm done. але мені поки що складно розібратися. Got it. Hopefully you won't have to. We'll keep monitoring the situation. I only want you going in if we have no other choice. Так, ми їх підслухали. Історія в чому? Діти атома прийшли, вони їм віддали ядерну лодку чи підлодку. Знайти програму Фарадея. Who do you think actually won the war? Nobody, I guess. Як я думаю, ніяк я поки не думаю. Ще одні емоції. Блять, сука, гадські моди мені зіпсували всю локалізацію. Шпильками. Рятівний круг, напевно, він мені не потрібен. Так, треба підніматися. А що у нас тут є? Ядерна штучка, планшетик.
штучки. Що в мене тут? Я бачив там типу легендарна броня, я вже дивився. Вона коштує 20... Ну, коротше, до хера коштує. Тому, напевно, поки що без цього всього. Дуже складний. Дуже складний. Так. План банан. Зараз навчимось відкривати дуже складні замки. Якось потім тоді куплю. Блін, знову ж таки, мені та броня, вона, ну, наскільки потрібна. Я зараз одягнувся, ну, в оцю модову історію. Ну, у мене по великому рахунку супер багато захисту. Якщо так порахувати. Плюс я можу звичайну броню ще на себе накинути. По великому рахунку броні ще більше стане. Тому сильно паритися про ту легендарку, ну, я не бачу ніякого сенсу. Так, треба знайти точку G в замочка. Nice. 26 досвіду. Будь ласка, отримайте розпочати сигарети, брудний коричневий костюм мені не потрібен. Так, що у нас тут? Патрони, бафаут. Якийсь фільтр, поняття немає, що це таке, якесь гівно. І нахер я це відкривав. Патрони, граната, паливо. Короткий, де мій робот? Ядерні штучки беремо. Ще одна сумка, да? О, в мене такий карабін вже є. Нік. Look alive. Get that. Pick that up. Count on it. See if there's anything there. Take anything good. Sure thing. Take that. Good plan. Так, ти там позабирав усе? Так, Ніка, тепер мене Look забери. alive. Брухт, да? Ага, Нік, типу, це також не може бігти, да? I'm all ears. Зараз чекай, будь ласка, тут зараз типу викидаю різної хрені. Блін, треба буде зганяти броню цю. Ого, вага 20, серйозно. Треба буде зганяти вдома і залишити. Зараз трішки розберемося. Так, це викинути, це викинути. Тяжкі речі повикидати. Вага 3. Чого собі. Трішки розвантажились. Так, ти. What's the plan? Повідійти, як мене вчили, да? Grab that. Can do. Get that. Done and done. Не баг, а фіча. Pick Так, that бери up. оце. Good plan. Take that. Бери оце. Grab that. Бери Count оце. on it. Hey, Get let me that. ask you something. Вентилятор візьми. Бля, ти зі мною поговорити хочеш. Що трапилось? Is something wrong? Well, I sort of had the same question. It's just, with everything that's happened with you and your Щось трапилось з тою family, родиною, з whole hell of a тобою. lot to process. I wanted to make sure you're holding up all right. У мене все чудово. Я в порядку. Yeah. I'm all right. Huh. You're a tougher nut than I thought. Tougher than I was.
Took me a long damn time to get a feel for this place. Thank goodness I found Diamond City. It's got its flaws, sure, but it beats the hell out of anywhere else in the Commonwealth. Так, я так розумію, це мої відносини з Ніком розвиваються, і у нас в процесі розвитку відносин будуть відбуватися такі діалоги. У мене, до речі, діалог з Пайпер був такий забагувався, мені довелося самому з ним, з Пайпер говорити. А Нік сам ініціативу проявив. Plenty of people assumed I was just a saboteur, moving in to melt down the reactor or poison the drinking water. But at the time, they couldn't exactly turn me away. Блін, лівчик в неї класний. Треба буде цими моментами попрацювати. Реально. Pride and joy of the mayor back then. Man by the name of Henry Roberts. The young Miss Roberts decided she'd run off caravan hand she'd known for an evening. Turns out the guy was part of a gang of kidnappers. I didn't even know who I was rescuing, just stumbled on a crying girl and 4 toughs. I took her home and the mayor dubbed me a hero. Блін, це, напевно, класний мод, але мені просто потрібно зайняти в місто, викласти свою броню. Та і все. В мене просто багато броні і багато тих продуктів харчування, хілок. Блін, в мене і так ці моди, я їх вже поставив, не встигаю з ними розбиратися. Мене тільки, напевно... У мене вже, напевно, більше 10 модів на утік стоїть, але я не встигаю з ним розбиратися. О, бачиш, в принципі, да, ягнятко, в тебе є доля істини. Тяжко було на новому місці. Краще подивіться, який класний лівчик. І кришечка від Нюка Коли на шиї. But I guess folks never forgot I rescued the mayor's daughter, so they started coming to me when people went missing. Wife runs off with a new paramour and takes the rent money with her. Talk to the synth. An upset father decides moving him and the kids to good neighbor in the dead of night's not the worst damn idea since the bomb. Бігом до Ніка. Блін, всі історії, звісно, класні, я так розумію, практично значення взагалі не мають. Просто ми дізнаємося історію нашого компаньйона Ніка та і все. Тепер ту броню ще на мені одягну. Слухай, я все одно типу шкоду отримую. Ви не турбуйтеся, як помирав, так і буду помирати. Одягнута на мені, типу, ця броня, вона мене не сильно рятує. Так, що я хотів? Ми з тобою, типу, поговорили, да? So long as you're carrying it. Так. Чи в мене там на горі 2 квести якісь висять? Там ламаєш. О, скотч мені потрібен. От на молоток ми залишимо. Радіаційна кров. Так, ходімо до гори. Я реально тут уже заблукав. Нові локації, поки в них розберешся. Блін, чому ці малі просто з нами не піти і не спростити мені життя? Блять, треба щось придумувати, вигадувати. Яке з Ніком відносно не прокачую. Та й думаю, швиденько прокачаєш, типу їх. Ні, я не хочу нічого купувати в тебе. Піднятися до гори. Так, можу поговорити з цим чуваком. Feel free to say whatever is on your mind.
Спогади. Well, I know you left some of your memories behind in an old submarine base. That you're worried the children of Adam will get to them. You've been busy. I was hoping you were taking your time learning more about us. Huh. I suppose you have. Коротше, цей Діма, він реально якийсь на морозі такий чувачок. I can't send any of my people without risking the children of Adam linking them back to Acadia. But you're new to the island. Ну, давай, продовжуй. All right. I'm listening. Before I begin, how much do you know? Did you have any questions for me? About Far Harbor? Фар Гарбор, діти Атома, мої спогади. Так, давай про всіх мені You're розповідай. keeping Far Harbor safe, is that it? Not exactly. They're fiercely independent. But the fog was starting to choke more and more of the island. So I proposed a trade. We would give them the technology to keep the fog at bay, in return for them being a lifeline to the outside world, a safe dock, and a place to buy supplies. Unfortunately, the children of Adam view the radioactive fog as a holy portent, and their bloodied history with Far Те, що він, Harbor типу, puts якийсь us мутний at чувачок, odds. я це вже зрозумів з першої розмови з ним. Заглянемо його спогади, я просто хочу, щоб він мене ввів в курс справ. Коротше, Фор Гарбор. Виходить як? Вони їм дають технології, які рятують Фор Гарбор від туману, а натомість Фор Гарбор, типу, для них є таким, ну як, перевалочним пунктом, де вони там торгують і все, типу, класно відбувається. Ну він мутний чувак, ягнятко, він такий, типу, The children of Adam on this начебто такий весь класний, а насправді щось та й не I know доказує. that faith in radiation as a type of God is a bit different. But who am I to judge? I was using a submarine base as a home when Martin and his followers stumbled inside. They had been cast out of Far Harbor for their beliefs. When I left to found Acadia, I knew the base would be in safe hands. They needed a home, a place to belong, just like I did. But now Martin is gone, and his successor Не знаю, він мені реально якийсь wants to мутний. finally end the feud with Far Harbor by letting the fog swallow them. Так, спогади, не You розповідай. left your memories behind? How does that work? As a prototype synth, Ну, тут постійно когось вбивати доводиться, тому це нормальна історія. I began using computer banks to expand. Так, я почав використовувати банки пам'яті комп'ютера для розширення своїх можливостей, щоб вистачило місця на нові спогади, деякі ранні спогади мені довелося лишити на базі. Ой. Так, ось я чихнув, попаде мені. Так. I know all I need to. Then my plan is simple. Ну, мені поки що діти Атома не подобаються. Не знаю, я всіх цих релігіозних фанатиків не люблю. Я в Артел зграв, вони мені там не подобалися. Kingdom Come, вони теж такі якісь дивні. Ну там взагалі Kingdom Come і релігія це окрема тема. І всі постійно кажуть там, типу, слава Богу, а потім, як там, священники по тавернах ходять, бухають і з шльондрами сплять. It'll consider you to be an intruder. I've loaded the program with some instructions. Я поки що розбираюся, нікого вбивати не планую. Help guide you through it. I'm afraid it's difficult to explain without seeing it for yourself. Так, я це зроблю. I'll get your memories, Dima. If we're lucky, the pre-war defenses have kept the children of Adam at bay. But that means you'll have to get past them yourself. One more thing before you leave. Whatever you do, don't assault the children of Adam directly. Our ultimate goal must be to Не bring нападайте на peace. дітей Атома, це наша головна мета миру. Якщо ви нападете на них, вони вирішать, що весь світ виступив проти них. Якщо у спогадах знайдете щось підозріле, ми повернемося. Це вже я обіцяю. Так, спогади. Знову донизу йти. А спогади?
Мені взагалі ще треба за цими чуваками поговорити, у них теж мають бути якісь квестики додаткові. Ну, блядь, ходімо донизу. Що це у них тут таке за штуки? Блін, який мод мені зіпсував оця назва, скажіть мені, будь ласка. Клей треба брати. Трейдінг карт, Престон. Який, блядь, в сраку Престон? І малюночка ніякого немає. Да, маньяки вони такі. Типу, як я іноді сам на себе в зеркало дивлюся, такий думаю, ага, зрозуміло. Так, нам куди? О, нам до малої. Ну і що? Turns out Dima's earliest memories are in the hands of the children of Adam. He's afraid of what they're going to find. So, is that what those death projections were about? It wasn't Dima planning to destroy the island. Ні, Діма не збирався знищувати острів. Adam will. Or Да. is he still hiding something? What could be in those memories that he would leave them behind? А пішла б ти просто зі мною додому, блядь, усе було б класно. Do you have a way in? Into Треба вам his світло memories? включити. Assuming you can get past the children of Зачекайте. Adam, О, of course. чудово, вам тепер буде видніше. Програма Фарадея. I got this program that Faraday and Dima wrote. It's supposed to help me access the memory banks. Really? How would that work? When I was taking a peek in the computers he has here, Dima was hooked up to his chair. I was just tapping into it. I wonder if you'll need to, you know, connect to the old banks the way he does? Some kind of connection between your head and the computer. Oh, but that's it. And then Faraday's program would be translating Dima's thoughts and data, helping you through any security guarding it. I'm sorry, I'm making assumptions. It's just, well, it's a little exciting, isn't it? You'll let me know what you find? I'll keep an eye on things here. Типу не хвилюйся, все буде I'll добре. get Dima's memories, and then we'll figure out things from there. Good luck. Так, трішки не вистачає до левелу, да нам? Окей. Валентайну це сподобалось. Початок отримати доступ до спогадів Діма. А як його повне ім'я? Типу ж Діма це якесь, ну, скорочення, абревіатура, да? You see a lot of folks at their worst in my line of work. Hard to not let it get. Так, а як я його загублю? Він за мною ходить хвостиком, все нормально. Dream Team, дирява шкарпетка. The Island. Ой, а мені казали інтелект, качає, в мене там інтелекту прям до хера. 8. Здається так, 8 левел, якщо не помиляюсь. Ну да, 8 левел. Так, автозбереження, чудово, класно. Куди нам треба йти? Давайте відкриємо карту, глянемо. Допомогти капітану Ейвері. Так, інформація. Так, допомогти капітану Ейвері, допомогти морячці. Ми приймемо. Брати електроінструменти, нищити диких гулів. Так, допомогти Чейз, допомогти Фарадею. Ой, допомогти Сентам Аркадії, отримати доступ. Давайте зараз оці додаткові квестики зробимо.
трішки типу відійдемо від основного сюжету. Трішки постріляємо, трішки повмираємо. Але спочатку мені потрібно у Санчуарі пригнути. Я так розумію, типу сюди, да, співдружність. Та все нормально, зараз в Санчуарі пригнемо, подивися. Я пригнув в Санчуарі, розвантажуся. Ось що він. Ну, дивись, якби я дуже швидко качався, то я був би дуже сильний і тоді... Ну, це був би дисбаланс у грі, знаєш. Ходив би всіх таких пів, раз убивав би швиденько. Тому краще качатися повільно. Давати шанс ворогам на виживання. Так, фух. Люди смішні, та ти теж... Знаєте, що треба зробити? Броню, якою я не користуюся. Ми залишимо... ось тут. Предмети, зброя, одяг. Так, це модова історія. Ця хрінь не потрібна. Оцю броню ми залишаємо. Це модова хрінь. Знаєш, я після того, як поставив моди... Поставив моди на одяг і прокачав той одяг. Ну, типу, та, я ж кажу, я їм даю шанс на виживання. У Ніка ж все не можна, да, по ідеї теж забирати. Гоп-гоп-гоп. Ось сюди. Сміття ми зберігаємо. Гарпуномет. Карабін. Якась. Так. Граната, міна, плазмова граната. Пістолет, кулемет. А там же, здається, можна якось по-інакше. О, цю хрінь я хотів поліпшити, до речі, треба буде спробувати. Так, шолом металевий сюди. Рибацьку штуку сюди. Це фіксер. Мод мені зламав весь переклад. Ключі сухарики, вовчатина, відбивна, гранат, гриби, покілева, квіти, м'ясо, блін, багато м'яса. Нутрощі. Рамені нутрощі. Так, тепер модифікація. У мене, здається, набої, предмети. Хочу покращити автомат. Так.
Командос потрібен, серйозно. Я зараз покажу, чому на англійському, тому що я напихав... Покажу. Я ж... начебто і граюся. Так, чудова дальність стрільби. Низька точність стрільби від стегна. Так, покращений контроль над віддачею та дальністю стрільби, поліпшена точність прицільної стрільби, низька точність при стрільбі від стегна. Стегна хреново, покращена дальність стрільби. Давайте поставимо. Level up, це чудово, магазин. Який магазин? Так. Давайте коліматор сюди поставимо. Фанатик зброї і експерт. О, я можу, до речі, фанатика зброї собі зараз вивчити. Легендарні ефекти. Блін, це знову якась модова херня, яка я нічого... Я цей калаш знайшов... Ти ж пізно приходиш, як завжди. Я цей калаш знайшов у тому. У Фор-Гарборі. Ти ж пізно прийшов і все пропустив. Так, закину його сюди. В принципі, я розвантажився. 145 це не так багато. Відносно броні і одягу. Підходимо ось сюди. І тут, коротше, модів на одяг. Ну... Як вам сказати? А ні, це хімія, це не те. Це отрута. Це я можу якісь ножі робити, але це теж трішки не те. А ось воно погнало. Це все, коротше, блядь, одяг. Його тут супер багатько. Погано, що він, типу, тут не відображається, але ну, це все дрібнички, можете розбиратися. І тут, коротше, супер багато. До речі, давайте спробуємо, дивіться. Крафтимо оце. Таке. Давайте спробуємо накинути всю цю історію на манекенів. Там декілька манекенів був поставив. Я не знаю, від чого ті калаші з'являються, але я його знайшов у Фор-Гарборі. Знову ж таки, не знаю. А ну-ка, це що у нас таке? Чому воно ніяк не відображається? Так. Треба код верста перебити. Підожди, не матюхайся. Де я на тебе одягну стиль новий? І цей як видно не було. Мене колись забанять на ютубі. А, це якісь окуляри, зачекайте. Одяг, що це таке? А, це окуляри. О, блін, glasses написано, я думаю, чому... Ну, то я й моя англійська. Ладно, зараз підемо і щось інше зробимо. Дебіл. Так. Якісь сумки. Пекси, да?
Ну да, 25 зах. Де я ти кажу, ну типу, моди прикольна тема. І треба з ними розбиратися просто. О! Коротше, бачите, яка штучка? Але якщо одягти її на себе, я не знаю, наскільки воно буде класно промальовувати. Зараз, можливо, на себе одягну, покажу. На якогось персонажа іншого. Ну, отут взагалі, коротше, груди відкриті, сюди потрібно якийсь... Бачите, воно виходить стандартний, типу манекен стандартних розмірів, і одяг якось на нього поганенько сідає. Це, ну, це типу, небезпечно. О, а це із сіточкою, це прикольно. Але теж, бачите, ну... Текстури трішки кривувато сідають, мені здається. Може Ніка так одягти? Коротше, є ось такий одяг і декілька його типу варіацій. Дуже погано, що він там не відображається. Якби він відображався, можна було б простіше все зробити, якби я краще знав англійську, теж було простіше зробити. Треба ще щось скрафтити, показати вам. О, я знаю, ось тут в мене прикольні костюми є. Так, це не воно. Оцей вам може сподобатись. Цей такий, ну цей прикольний. Так, ягнятко, в цьому проблема, я ж так кажу, а це все потребує часу, щоб попідганяти. Так, 25 захисту, його ж можна поліпшити, прокачати. Справді, ну, ось цей модовий одяг, ну, супер класно прокачується. Ось таке у нас історія є. Потім... Така історія у нас є. Блін, треба якийсь фонарь буде поставити. Зараз поставлю. Вам було краще видно. Слейв. Ой, забувся вимкнути. Ой, там ще й шарик на шиї висить. Ну, прикольненько, прикольненько. Але кривувато. Так, треба сюди освітлення додати зараз. Так, це в мене постерів тут ціла купа. Так, генератори. Освітлення. Ну, звичайно, зараз поставлю тут. О. 3. То шарик. То м'ячик, надувна кулька. То про що? Фу-фу-фу, таким непристойним бути. О, так, я думаю, буде краще видно. Зараз подивимося. Кривуваті, коротше, текстури. Це знову ж таки, ну, блядь, ну одягни оце на персонажа свого таке, да? Це ще й непогано так сидить. Так, сходити ще щось зробити, чи будемо далі рухатися по тому, по історії Паргарбору? Дати ще щось крафтом. О, там, до речі, класний одяг є, типу
Червоненькі, рожевенькі, типу костюми прибиральниці у мене там, здається, були. Це десь тут було. Дайте мені пам'яті, де воно було. О, корсети тут, здається, прикольні були. Коротше, зараз різної херні понакрафчу, а потім подивимося. На все потрібно гаяти час і, блін, супер багатько. Грі 10 років, і в неї супер багато всього накидали. Напевно, це буде найкраще, да? Так. А, це просто корсет. Таке щось. Якісь труси мають бути. Ой, це прям штани, їх треба прибрати поки що. Ой, а це, в принципі, непогано. Бачите, воно начебто й симпатичне, але знову ж таки. Треба підганяти під нього тіло, тому що виходить, ну, воно на великі груди зроблено. Я такого на себе не буду одягати, бо це ще пропало, коротше. А штани треба на інший манекен накинути. Ну, типу так. І не б хотів якось красиво свого персонажа одягти. Але, ну, знову ж таки, тут потрібно експериментувати. Одягати все підряд це не варіант. Де ті штани дів? Я їх тут залишив? А, їх тут залишив, треба забрати. Прикинути сюди. Зараз ще буквально секундочку і... Нема. Ну, блін, спортивні штани, але знову ж таки, бачите, кривенько сідають. Потрібно у тому боді штуці над ними працювати, коротше, якось. Ось сюди. Так, коротше, в принципі, поки що все. Давайте відправлятися далі по квестах. З модами... О, а ви бачили? А ви бачили? Певно, ви бачили? Ну, знову ж таки, ви ж на початку ніхто не бачив. Це мій новий столик. Теплиці, трішки елементиків я додав, а я вам зараз ще свій будинок покажу. Бачили мій будинок новий чи ні? Як новий? Там декілька декоративних елементиків додав, виглядає доволі атмосферно. Я повернусь до замку, зачекай, будь ласка. Перший поверх, блін, о, оп. Уже показувала, ще раз покажу, можливо, хтось, ну, знову ж таки, не бачили. Така у мене тітонька тут стоїть із кулеметом. Потім нам сюди нагору, і тут просто краса. Столик із дрібничками. Отой величезний робот братства у мініатюрі. Постери, плакатики, класний світильник, одяг висить, прикроватний столик із ментами, там, з цими приколами, їжа. Подивіться, як красиво все виглядає. Потім Кодзвар такий застряг, потрібно його буде переробити. Тут симпатичний класний столик із купою дрібниць. Класні постери у спортивному куточку. Потім
Теж одяг на вішалочках висить. Класне кріселко собі підмутив. І маленький макетик того, як його, дирижаблю. Оці приколи, типу сигаретка, бач, як класно лежить, да? Довго виставляв, зараз покажу. У мене ж від вас немає взагалі ніяких секретів. Ви знаєте це, да? Так, як це робиться? Заходимо ось сюди. Заходимо ось сюди. Блядь, треба тільки знайти, де воно. Це не воно, це не воно, це не воно, це не воно. Це не воно. Коротше, ягнятко, то просто супер крутий мод. І, блядь, я не пам'ятаю, де він був. Зараз знайду. О, можна, до речі, ось такий столик собі ставити буде. А, це постери. Це не воно. Та хрінь ще. Зараз ягнятка зачекай, не пам'ятаю, куди його засунув. Ядерсвіт, це не воно. Повище. От, це оці, коротше, жіночки, які в мене я повиставляв. До речі, зараз вам їх покажу, вийдуть тільки на світло. Отак, здається, класно. О, ось так їх непогано видно. І, коротше, тут є жіночки. Не знаю, типу так атмосферненько, можна одну-дві поставити, просто щоб стояли. Так, а де ж та хрінь, про яку ти мене питав? Треба знайти її. Це в мене що різне? Там це ялиночки, це не воно. Тут у мене також, коротше, куча постерів є. Оце, власне, вони. Так, о, провантажились. Певно, якось... Так їх, щоб вам було... О, так їх буде, да? Класно видно. Не класно, по крайній мірі, непогано. Хоча прикольні постери. Мені подобаються. Так, воно тут просто, розумієш, різні моди. І воно по-різному розкидано. Я, блядь, поки ще не розібрався. А, ось воно є, коротше, здається. Зараз провантажиться в їжа і напої. Оп. Ну, типу, ось такі моментики є, бач. Готові кухні, готові полички з їжею. У мене підперся стіл. Типу, ось готова поличка з їжею. І сюди. Готові столи з їжею є. Підійди, будь ласка, ближче. Бач. Знову ж таки, ти за цими об'єктами, які на столику, ти взаємодіяти не можеш. Але воно, в принципі, воно тобі не потрібно. Що, типу, медицинська історія є також. Я б з ума зійшов, якби все це руцями робив, ти серйозно? Пожалій діда, будь ласка. Ось також класна це якась херня, це не воно. Це для кухні, коротше, дрібнички я додавав, я вам показував. Ну, знову ж таки, приємні декорації, які роблять гру приємнішою. Якісь карти. Ой, що це я таке зробив? Поки що нічого складного. Ось тут декоративні моменти прикольненькі є. Типу якісь овочі, фрукти. Ящик з пивком. У мене, до речі, тут ящичок із винцем і горілочкою. А, ні, в віскарі горілка стоїть. Типу такий дрібний антураж, але він реально виглядає прикольно. Знову ж таки, з усім ще не розібрався. Якісь примітивні вішалки для одягу. Є, типу, більш крутіші, класні. Можна сюди щось так поставити, куточок хай стоїть, типу. Оп. Коротше, отак за допомогою модів реально можна класний антураж створити. Блін, треба... О, а це мене Пайпер, коротше, ганяє у броні.
Якщо ви її ще не бачили. Ну, на Пайпер теж броня, в принципі, не сильно класно стала. Але в цілому... Хоч можна вам її показати. Таке. Можна дещо зняти, дещо додати. Так, ще якось так. Так, зараз переробимо Кодзверт, бо мені не подобається, як він виглядає. Відправляємося в Харбор. Блядь, вже 2 години стріма пройшло. Коротше, я в процесі покращення міста, але на все потрібен час. Так, а ну-ка. Треба Кодверса на нормальні ноги посадити. Бо гусениці це класно, але він реально... Можливо, на ці його посадити. І на цих буде. Посилена. Небезпечна. Вищена швидкість руху. Окей, хай буде. Тепер у нас буде супер-супер швидким. Окей, мене це влаштовує. Модифікацію ми перекидаємо. Ого, чому так модифікацію тут багато? А, я ж автомат поліпшував. Погнали далі по DLC. Так ще якось так. Ой, в мене якісь сердечка в чатику полетіли. Хтось мені лайк поставив? Що? О, дякую вам. Люблю, коли мені лайки ставлять. Так, треба з кимось поговорити. З ким мені тут треба поговорити? Просто тут проблема. Avery, I'll be straight with you. It's never easy to ask anyone on this island for help, much less a stranger. But I've got a responsibility to these people, and I have a job for you, if you're up for it. Робота для мене. I know you're tougher than you look. Я з радістю допоможу. Люблю набирати. With anything I can. If you say so. We get our drinking water from a purifier not far outside of town. We had a bad storm not long before you got here, and it must have damaged the fog condensers that protect the road to the Потрібно їм буде воду I sent полагодити, Howard окей. Dunbar out to fix them. He was out there when the Mirelurks hit us, and I'm afraid they might have got him too. I was hoping you Треба might go буде for a над look. цією Ейвері If the попрацювати. worst happened, maybe you could get those fog condensers back online. Якщо розберуся, якщо все вийде, коротше, побачите, як вона стане. It's paying work, of course. I wouldn't ask a stranger to stick their neck out on our behalf unless I was willing to pay a fair share for it. Туди і вирішу. А що це за робот зі мною? Ти хто така? Good. Our water supply won't last much longer. О, Карл. A stranger came to town that might help А, you. це типу якась That's the best I can подушка. А offer. де? Так, інформація. Зачекайте, будь ласка. Знищити диких гулів, забрати електроінструменти, знайти Говарда. Так, це поки що зачекає, значить. Так, давайте. Автозбереження. І тут у нас що? Знайти Говарда. Погнали шукати Говарда. Світло ми вимикаємо. Полетіли. I have my hands full helping my people. Блін, 200 років пройшло, а вони так нічого і не відремонтували. Сумно це все, сумно. А, до речі, Ягнятко, я намагався відремонтувати те поселення, про яке ми з тобою говорили на минулому стрімі. У мене немає потрібних, типу, як елементів будівництва. Типу стін, там даху, не знаю, з чого воно побудовано. Там і не сараї, там і не склади, там не зрозуміло, з чого воно побудовано. Ой. Небезпека.
Коротше, намагався його будувати, там все пішло по бороді. Я колись навчуся. Looks like Howard didn't make it. Да, походу з ним щось сталося. Що це I'll таке have за to хрінь? repair the fog condensers myself. Це його одяг. А це ремонтні штуки, які потрібно буде встановити, так? Да? Щоб їх всі забрати. Кришка. Не знаю, подивлюся, я, звісно, спробую ще там подовбатися, але... Ну, там нормально не виходить. Там ще та яма. Я думав, що з цією ямою зробити. Там якийсь типу бункер такий побудувати, але знову ж таки... Це спочатку потрібно, самому поза кадром довго подрочитися. А потім вже вам показувати. Так, ця штука типу розвіює туман, да? О, полетіла. Там я не розумію, що воно там використано. У мене начебто і будівельних елементів багато. Там... Але все одно, воно якесь, воно типу підлога там, наприклад, ці квадратики підлоги, вони там супер маленькі. Не супер маленькі, напевно, як казати, скільки разів вони менші. Що тепер? А, звісно, болотники. Це ще один, да? М'ясо заберу. Коротше, там треба буде потренуватися. Якщо потренуюсь, якщо все вийде, то звісно покажу. Але реально там була в мене якась катастрофа. Блін, там у мене якась скринька. Але мені вже і так не можу втрачати. Шпилька. Одяг. Пінк дрес. Пінк це що у нас? Не знаю. І капелюх. Слухай, я сміття в Санчарі поприбирав. Не знаю, мені подобається. Я його прибирав не із Steam моду, а із Nexus мод, який, руйнує абсолютно все. Не знаю, мені, в принципі, подобалось. Так. Давайте зганяємо в табір національного парку. В принципі, поряд, да? А потім до нашого капітана повернемося. Мені головне за цими модами на одяг розібратися і, в принципі, все. З модами на будівництво мені там, в принципі, простіше. Мені так здається. І ще на Nexus є там розділ, який називається чіти і щось там, типу, функції Бога чи уміння Бога. Я ще туди не дійшов, ще хочу там подивитися. А, і ще, напевно, хочу подивитися, типу... Ой, як правильно сказати, броню для роботів, для автоматонів. Типу, теж щось таке нестандартне, цікавеньке накинути. Та знову ж таки питання часу. Потрібно знайти щось підходяще і потім розібратися, як воно там правильно стає, не стає. Проблемне воно чи не проблемне. Ні, давай ходімо. Так, тут ми гулів перебили, а тут, напевно, гулів доведеться бити. Серйозно? Вони мене помітили? Блядь, як? I don't think we're alone. Clear. Це ти про той мод там, де, типу як, намальований верстак будівельний. Ви мені постійно купу модів кидаєте і... Хай з ними
це і все чи що? Keep going. I don't sleep or eat. Табір національного парку. Іграшкова ракета. Підний ножик мило треба взяти. Вон якийсь чувак там присів. Блядь, не попав я в піксель, да? Куди? Хотілося б. With the wrong synth. Couldn't take long. Такий зброньований був. Ну, будівництво скрізь, да. Він у мене навіть, здається, відкритий. Слухай, тут ж просто не тільки питання в українських модах, тут є, ну, непогані англійські моди. Я б від них, наприклад, відмовлятися не хотів. Ну, не всі ж моди, вони перекладені. Це типу як треба прийняти, та і все. Є, наприклад, ну, просто нові предмети, які додаються. І вони, ну, звісно, не англійською будуть. Палаточки, граната. Динаміт. У когось був динаміт у грі? Скажіть мені, будь ласка. У мене, бачите, є. Але не знаю звідки. Так, тут здати, і сюди ще потрібно зганяти, да? Давайте сходимо. Бач, є елементи, які взагалі типу не постраждали. Установки нових модів, вони як були українською мовою, так і залишилися. Так, в принципі, на все свій час, все відразу не можна встигнути зробити. Не знаю, я можливо на цьому тижні ще пограю в Fallout, потім як зробимо якусь перерву, щось інше пограємо. Від нього сильно не втомитися, то я, блядь, я прям багато часу в ньому проводжу. Ну, знову ж таки, блін, мені цікаво в нього грати. Особливо ці моменти будівництва, я прям перед стрімом сидів так залип. Ну, коли декорацією цих дрібничок займався. Це реально так цікавенько. Всі ці постери. Столики, стільчики, освітлення. Ну, мені це подобається. Я знаю, ну, знову ж таки, я про це говорив вже, в Sims 4 теж грав. Там будинки декорував, шпалери клеїв. Red Rocket. Коротше, нас скрізь оточує красна ракета. Ой, вибачте, червона ракета. Так, що у нас тут? Блін, тут же 100% потрібно все перевіряти, десь може якийсь класний... Йоп, твою мать, налякав мене, блядь. Звідки ти випригнув? Фух. Про що я, власне? Можуть бути якісь приховані класні речі, якісь журнали, можливо, будуть, да? Наприклад, тут ми сейф знайшли. Можна було б сюди і не заходити. Але тут ціла купа приємних дрібничок. Так, і що у нас тут? Гроші, патрони. Рівняний пістолет і ложки. Рівняний пістолет ми залишимо, гроші візьмемо. Так, ворогів немає, начебто немає.
Ой, здається, це була моя помилка, да? Ну, дам. Блядь, застряг. Застряг. І радіації цієї сраної ціла купа. Я надіюся, Нік його уб'є. Блядь, Нік його не вб'є. Надіюсь, він жирний, сюди не пролізе. Іди в сраку. Блядь, так прикольно бігав. Оп, ізі. Ну, майже, окей. Треба цієї радіації позбутись, вона мені не подобається. Предмети, допомога, антирадин. Не, кроватка класна. У мене інше питання. Де мій... Де мій антирадин дівся? О, X-клітина, якась прикольна тема. У мене ціла купа антирадину була. Де вона ділася? Крабові палички крабовими паличками, але де мій антирадин, блядь. Старе м'ясо, ну так там, до речі, його й багато. Але приємний бонус. Я його міг викласти, теоретично міг, я його навіть і продати міг, це було б не дивно. Блядь, може я його продав? Так, ну давайте ще раз глянемо. Маленько не спішав. Почитаємо опис. Так, це лікує штуку. Це теж лікує нас, це нас бафає бафаут. Теж нас бафає, це нас лікує. Якийсь мід якогось хера. Фіксер, що за фіксер? Поняття не маю. Це чиясь плоть. Час, підвищення. Опір шкоді, це менти. Джорки. Типу шашлички, да? Це вода звичайна. Це стейк. Теж м'ясо. Це ремонтні набори робота, це... Іліші сухарики. Я хоч це зиму. Виконав, це гриби, покійливе, м'ясо болотника, радиктори, м'ясо туманника. Так, коротше, буде поза кадром подивитися, де мій антирадинків. Ну, типу, перевірити в тому інчуарі, можливо, залишив. Ну, велика ймовірність цього, скажімо так. Так, ти не відкриваєшся, да? Ну, ти не відкривайся, не то й хотілося. Ось якийсь ресторанчик. Новеньке. Для мене незрозуміла одна штука. Невже, типу, вибухи були такі величезні і прям скрізь.
Це пішло по бороді. Тільки мало тих ракет упасти, щоб прям весь світ накрити. Мені здається, тут має бути динаміт. Так, а ну-ка. Ось таке. Динаміт не спрацював. Окей. Someone's coming. Playing with the wrong synth. All right. Місія completed. Ну, я про те, що якось бачиш прям... Ну, весь світ розвалило. Так. О, пістолет. Бунтарський автоматичний плазмовий пістолет. Так, the final shot in the... Так, і що воно мені дає? Експерти по англійській мові, будь ласка. А як його підпалювати? Ну воно типу клацнуло в мене в руках. Керзнак його підпалювати. Ще десь якась тварюка прокинулась. А, зверху, да? О. О, Ягнятко, так ти у нас експерт по англійській мові? А чому ти мовчав? Коротше, будемо тепер грати тільки на англійській локалізації. А ти будеш все перекладати. Коктейль Молотова. Кавова чашка. Нема ніякої пастки. Немає, да? Дивно прям. Нам донизу. Та й точно вилізе. Сказав. Я як відчував, я по ньому було видно, що він хоче вилізти і вкусити мене. Так, десь якісь хлопці воюють. Блін, коли нема туману, мені реально веселіше. Куди стріляє? Ой, десантура якась пішла. Побіг. Куда ти побіг? Тебе хтось питав. Як можна кинути пити? Я не знаю, я останній раз пив, але реально щось я зрозумів. Я, напевно, почав старіти. У мене реально пропало бажання пити. Ну, не знаю, в кого як, ну, я думаю, багатьох буває, знаєте, є таке бажання, хочеш випити, умовно кажучи. А от мене прям як відрізало, блядь, взагалі.
Друг, типу, такий, давай вип'ємо пиво. Я такий, давай, типу, ти з жінкою вип'єш. Він такий каже, все, більше ти мені не друг. Там, коротше, ще було, правда, багато нецензурних слів. Але я думаю, їх краще упустити. Так, ти мертвий? Ти мертвий. О, за стінками хтось є. Блін, мені подобається... Бля, не стріляє через вікно. Ти це ж маєш через вікно залітати, чи ні? Так, шкода. Окей. А, ще й відкрити вас тут треба? Серйозно? Краще кинути курити, чим пити, як на мене. Ну, знову ж таки, суб'єктивна думка. До кожного вирішує сам для себе. Sweet. Але вибираючи, типу, між алкоголем. Що таке? Яка штука, яку має забрати... Так, ти. Hey. Go ahead. Іди Get that забери. rifle. Sure thing. Глобус теж, мені I think здається. that's out of reach. Grab that gun over there. Done О, ще й сейф там є, да? Брать давай. Забрав? Pick that up. Sure thing. Take Глобус that. забери. Plan. А я відкрию замок і гроші заберу. Одні складні замки мені попадаються. Ну це, звісно, класно. Вони купу досвіду дають. Ой, ламалось. Буквально на останньому тому подисі. На останньому міліметрі. Трішки не вистачило. Так, це ми беремо, це ми беремо, це ми беремо. Це ми беремо, пістолет залишити собі. Бачите, не таке в мене велике перевантаження, скажімо. Просто потрібно було різне гівно повикидати. Мертвий. Something out there. Я легендарочка. О, нормально. Not that it's an option. Так, шалений плазмовий пістолет-метальник. Блін, що занадто багато легендарних плазмової зброї. Критичний постріл заморожує, да? Якщо я не помиляюся. Окей. Слухай, ну в мене, до речі, нема такої херні, що я коли випиваю, то хочу курити. Ну, я ні в коєму разі не виправдовую росіян, але, ну, блін, багато народів п'є. Ну, тут, та, блядь, всі бухають, ну, серйозно. Дивись на тих самих ірландців, які віскар придумали. I don't think we're alone. Просто, ну, питання, як, в якості і в кількості алкоголю. Росіяни ж ті, блядь, бояришник хуярять, розумієш? Якщо пити, ну, нормальний алкоголь і не в великій кількості, то я взагалі в цьому проблеми не бачу. А відносно там, типу, алкоголю і куріння, то, ну, не знаю, я перестав курити, по-перше, це дорого. Мені просто, ну, смак сигарет перестав подобатись. Я помітив, ну, реально таку тенденцію. Кожним роком сигарети ставали все гіршими і гіршими. Ну, в мене знову ж таки, я курив, коли був підлітком. Ну, десь, напевно, років з 14 до 19. Потім курити перестав. І потім, напевно, почав курити вже десь в районі... Ой, блядь, ну щоб не збрехати, років 25. Ну, в мене десь була, коротше, перерва років 5-6. І знову ж таки почав курити так, небагато.
типу, грубо кажучи, під настрій, або ж, ну, знову це там, коли вип'ю, курив. Потім щось дуже з друзями сиділи, випивали. Я розповідаю історії, не заважай мені, будь ласка. Ну, зрозуміло, що різне. Ні, ну слухай, нажираються, я думаю, хоч раз в житті, але всі. Ну, про себе я так точно можу сказати. Тобто, я напивався. Ну, в мене ніколи не було, знаєш, типу такої історії, що ну, якісь там пробіли в пам'яті і я чогось не пам'ятаю. Тобто, ну, напитися так, що щось не пам'ятати, в мене такого не було. Що було дуже-дуже погано, було. А от щоб прям не пам'ятати нічого, то у мене такого ні разу не було. Якось так. Ну, знову ж таки, тут, напевно, кожен вирішує сам для себе, комусь що подобається. Подобається курити, куріть, подобається пити, пити. Але це все шкодить вашому здоров'ю. Так що якось так. Це не пам'ятаю, мені хтось сказав, не пам'ятаю, десь я чув, що якщо ти до 25 років типу не став алкоголіком, то немає про що боятися. Я щось не забрав, да? Не було якусь запчастину забрати, да? А, да, воно у нас світиться. Як завжди заговорився. Так. Блядь, чесно кажучи, тут кінь одна лежить. Що таке? Що таке Хайді Бендл? Це що таке за херня? А це типу якоїсь тканини, напевно, да? Hey. Grab that. Ну, дай я прийду. Grab anything useful. Can do. Check it out. Count on it. See if there's anything there. Take anything good. Sure thing. Get that. Can do. Pick that up. Done and done. Take that. Grab anything useful. Good plan. Grab that. Count on it. Get that. Good plan. Не береш нічого, чувак. Язиком ляпаєш. Wait there. I'll stay put. Pick that up. Can do. Ладно, хватить лутатися. Квестики виконав, зараз підемо здамо, отримаємо купу досвіду. Отримаємо купу левелів. Треба подивитися, чи у них там є якийсь алхімік, щоб купити алхімік. Хімік. Є у них алхімік і купити антирадину. Хоч одну порцію. То мені мій зовнішній вигляд не подобається. Так. Такий. Hold up! I've been casing those ghouls for weeks, waiting for an opening. And you dive in, and choppy chop, bang bang, and the whole lot of them dead. You even know what you got right there? A premium set of Pellman's power tools. Інструменти Палмен. Що це таке? What's the big deal about these tools? Pellman's pumps out more foot-pounds of torque than a death claw and Psycho. And before Paulie ran off, he kept those tools shiny. Nothing like them on this island. Period. Я пам'ятаю її. Це його. I remember commercials for Pellman's tools. Expensive stuff, but top of the line. What the hell's a commercial? Wait,
It don't matter. Oh, Mariner sent you, didn't she? Goddamn Mitch and his big mouth. No matter what she's offering, it's nothing. Serious builders would give an arm for them tools. I'll pay you 2,000 caps right here, right now. Deal? Та ні, ну ми ж не якісь пісюни газовані, що будемо... Іди в сраку. I'll pass on the offer. I ain't hanging around forever. Walk away from this, and you'll О, regret it. Валентину це сподобалось. Отже, ми все зробили правильно. Так, а ну-ка, предмети інформації. Повернутися до капітана. Повернутися, віднести інструменти. Допомогти. Це що? Це Гарві. Гарві нам не потрібен. Пригнемо швидким переміщенням, щоб не гаяти час, ще дослідимо острів. Океанаріум. Давайте по дорозі в готель зайдемо, він у нас не відкритий. Займемося дослідженнями. Ну, в принципі, я думаю, чому б і ні. Пройдемось пішки, подивимось. Більше радіації нахапаємося. Потім помремо від тієї радіації. Ну, коротше, якась лікарня. Зберігатися, блін, це ти прям діло кажеш. Ти правий. Блін, шкода, що ці ялиночки без листя. Так, якісь рейдери, да? I hope you were smarter than this. Готовий красунчик. Вас тут багато чи ні? Ой, це у них типу ця їхня броня, да? Ну, блять, не хочу її лутати. Мені в голову стріляє. Не стріляє. У мене є м'ясо. Давай ще раз, вилазь. Я так і знав, що зараз помру. Треба обійти їх. Із тилу. Так, ми когось убили. Так, патрони, револьвер і броня. Ну, блін, типу броня така антуражна, але я думаю, в мене поселенці в такій броні точно ходити не будуть. Ми і брати її не будемо. Крюк для м'яса. До речі, крюка для м'яса в мене немає. Це їхній прапор, так? Да? А, наклейка якась. Наклеєчка нам також не потрібна. Так, пляшечки, диванчики, кавички. Блін, мені навіть світ сподобається. Ну, як досліджувати тут. Завжди щось можна цікавеньке знайти. Рибка, скумбрія, от чи оселедець якийсь. До речі, непогано так облаштований дах. Окей, не так він класно є облаштований. Ну, хоча тут, типу, із доски вони вмостили. Але ці доски вони консолью ставили, типу, під кутом. Окей. Це вже я просто як експерт по будівництву вам кажу, я шарю. Нічого і немає. You got a thing for antiques, huh? Цікавився антикваріатом. Ну, типу, дам. Правда, такий собі антикваріат. Одне якесь болото.
Прикольні такі червоненькі будинки. До речі, у мене є червоні ті. О, легендарочка. Налякав мене. Ломик. Коротше, щось ще підпалює, чи збільшує шкоду від вогню, якась така історія. Так, це ми беремо. І ключ не хочу брати, він затяжкий. Кришка, патрони. Викрутка. Блін, я так англійську вивчу. Супермутанти, блядь, я так і знав. Може бути все нормально, да? Собацюра біжить. Ти до мене, сука, біжиш. Ти до Ніка. По собі історія. Карабін якийсь у нього там колись був. Ой. Десь один песик, да, має бігати? Він таким великим колом побіг. Так, собацюра мінус. Гівно броньоване. Ще одне гівно броньоване. Велике, а тупе, да? Стандартна історія. Так, ще на горі. Ой, їх тут багато, до речі. О, легендарний. Ой, я перезаряджаюсь. Побачення. Так, Нік там з кимсь перестрелюється. Зараз я тобі допоможу. Побачення. Я того не бачу десь. А ось він де. Ну, тут. Так, ну начебто все можна лутатися спокійненько. Так, той на горі хай полежить поки що. Що у нас тут? Клей. Це просто вхід. Бля, це хуйово. Ой, вибачте. Це вийшло непогано. Я б сказав би навіть дуже-дуже добре. Так, кришка, кришка, кришка. Мені... Так. Опа-па. Нік. Нік, ти де? Heads up. Do something for Heads you? up.
See if he Оглянути. had anything worth taking. А я цього огляну. Якась херня? А, ні, це радіаційні штучки. Забрав? Нік. О. Ти серйозно? Ти будеш з цією хрінню ходити? Блядь, я хотів би на це подивитися, окей. Берігся, треба ще легендарочку забрати, сходити. Це було б епічно подивитися, як Сінт навалює із кулемета. Так, 50 шкоди диким тваринам. Все, я мамкин. Ой, і цю штуку треба було забрати. Нік, ти де? Heads up. What's the plan? Check it out. Давай, іди сюди. See if he had anything worth taking. Done and done. Якусь модельку знайшов, яка не промальовується. Бачите? Недоліки модів. Так, зараз підемо якось до нашого Фар-Гарбора і, в принципі, можна буде на сьогодні завершувати. А завтра, я так розумію, будемо з вами довбатися у спогадах Діми. М'ясо, хоботок. Golden Fire. М'ясо. Ламані кістки нам не потрібні. От що це таке? Якась херня з якогось моду, яка не відображається, так? Окей, так, ходімо донизу. Блін, напевно, тепер я забігати вже не буду. Тому що це може зайняти багато часу, якщо там якісь вороги будуть. Рухатись до нашого... Ще на якийсь літак розбитий. Блін, начебто й острів невеликий, але все одно, типу, якихось таких дрібненьких штучок ціла купа, які дослідити потрібно. Так, воду я обходжу. Не так радіаційного забруднення. Ціла купа. О, дошка оголошень. Правда, немає оголошень ніяких. Інша історія. Так, якесь велетенське поселення. Очищати я його, напевно, не буду, але просто глянемо одним оком, що там. Ой, блядь, а що це таке? Реально величезно. Чого собі? Ой. Я не хотів стріляти. Я прийшов з миром. А це готель був колись, окей. Ну, ми його відкрили, не буду я тут надовго затримуватись, не хочу. Тут точно якісь будуть пригоди. Ну, я ж кажу, я не спорю, що там, типу, ну класно чи не класно, але просто розумію, що, ну, величезна будівля, тут 100% щось має бути. Блін, прям в радіацію зайшов. Але то все багато часу відніме. Просто зараз так швиденько пробіжуся, досліджу, що зможу дослідити. Типу там, ну, тут точки телепорту повідкриваю. Колись ми той квест точно виконаємо. Я вам прям правду даю, гарантую це. Правда, не знаю, коли це буде.
Знову радіації, там вони якісь руїни, да? Блін, ну реально острів, він якийсь просто випалений. Не подобається мені, ну якось занадто похмуро. Мені здається, тут якби розробники перегнули палку прям сильно. О, ці штуки не відкриваються? Блін, шкода. Але як так подивитися, начебто і прикольно виглядає. Ось у мене трішки голос сідає, ну не критично. Так, давайте роздавати квестики. Так, тут напевно треба світло включити. Віддати інструменти. Так, вона мені дала 450 кричок, а той чувак пропонував скільки? 2 чи 4 тисячі. О, я тепер можу користуватися її штучкою для броні? Прикольно. Тепер навіть тут можу лутатися, але я цим займатися не буду. Так, мамкин капітан. Good. Our water supply was starting to get low. Wasn't sure how much longer we could hold out. Did you find Howard? Він пожертвував собою. Хай думає, що він герой. Ти мужик герой. Так, так, це так. Ми запам'ятаємо. Валентину це сподобалось. Чудово. 200 caps should be enough. Дякую. Я розумію, що я міг би її переконати, але в мене також є розуміння того, що це може Валентину не сподобатись. Ми не будемо ризикувати. Так, тепер наступні шашлички. Лікар-доктор. Despite our friendly town doing its best to chase you out, you keep helping us ingrates all the same. I got to ask. Говорити із Теді Райтом. Ви добрі люди? You're good people in some dire straits. Figured you could use a hand. Huh? You running for office? Well, if that's the truth, О, Валентин нами захоплюється, Валентин це сподобалось. Мені здається, відносини з Валентином я прийшов на 150%. It took my family 3 generations before the Daltons would sell us a heel of bread. But there's a way. A downright insane way, mind you. That you can turn even the most stubborn fool around. І що треба зробити? Розповідай. I'll hear you out. In olden times, leaders were chosen by something called the Captain's Dance. Legends say the toughest, meanest, and outright craziest hopefuls would chum the waters and lure out the worst the island could throw at them. Once the would-be captain killed the Mirelurk Queen, or Fog Crawler, or what have you, they'd invite the whole island to feast off the bounty. You do this? Well, you won't be made captain, but you'll earn respect. Коротше, у нас тут з'явилось полювання на матку болотника або на величезну креветку. Настав час стати легендою. I'm ready to become a legend then. You what? You crack me up. There's an old Mirelurk feasting grounds by Emmett's Causeway, a treacherous stretch along the coast. Go there and throw any kind of meat you got into the water. All that blood and viscera will be sure to attract attention. And then wait. I'll make sure there's a witness or two. Prove to the rest of these clods you belong. Так, у нас тут новий... О, треба з Ніком поговорити. Давайте поговоримо. Гаразд. Okay. We've just been traveling for a while now, and I figured, especially after all that stuff with Dima, that you deserve to know more about me. Ну, як тобі сказати? Anything you want to know?
хто ж ти такий, Валентин? Who are you, Nick? That's a question I've been trying to figure out myself for a long damn time. I know I'm a synth. Один із унікальних проєктів інституту. But I'm still mechanical, not bioengineered like the fancy synths giving everyone the willies these days. I get tune-ups now instead of checkups. You remember when Dima was talking about the Institute's personality experiments? My memories, my personality. They're all lifted from some cop who volunteered for an experiment back before the war. They scanned his brain and copied it onto the hardware that runs between my ears. Don't know why they chose to make a robot based on some pre-war cop instead of a math genius or a bioengineer. But hey, maybe that's why the Institute tossed me in the garbage instead of turning me into one of their people snatchers. Коротше, в чому суть? До війни взяли, просканували мізки якогось детектива поліцейського і потім запихнули у тіло сінта, і через те Нік у нас став детективом. Giving me the silent treatment, huh? Це жахливо. That's terrible. They really just threw you away? Sure did. Що вверх? Quite the rude awakening. I remember waking up А, one day типу in a питання йому garbage задати. heap, a body in tatters and a head full of memories belonging to a man who'd been dead for 200 years. Suffice to say, it was a confusing couple of weeks. Folks didn't really know much about synths back then, so when I finally ran into people, they mostly treated me with caution rather than hostility. But the kids, they weren't afraid. I think his name was Jim. The first person to actually speak to me after I got the boot from the Institute. My first human contact in this world. Джим, друг Ніка старий. Once they'd seen I wasn't going to hurt anyone, the other folks in the neighborhood came out to ogle the mechanical man. It eventually turned into a pretty swell soiree. Блін, ну мініган в його в руках реально виглядає епічно. Free of charge. Those people, they treated me like a human being. I've been trying to return the favor ever since. It's a surprisingly rare trait out here sometimes. It's something I've noticed you got a fondness for. Part of the reason I've stuck around this long. Добро породжує добро. If you're good to people, they'll be good back. That's something I've always believed. Couldn't agree more. Well, I expect you're about as bored as can be listening to me rattle my skeletons. We should probably head out. А, ну типу я ще не повністю з Ніком прокачався, да? Бля, де торговець дівся? Нік, фрот тобі ноги. Андре Міша. Excuse me. Куди йому херово? Guns, guns, and more guns. А он торговець. You need it? Welcome to the bait shop. If you need any odds and ends, I'm your man. А ну давай, торгувати. Let's see what you have. Of course. Я б антирадину купив би. Зброя, одяг, допомога. Знімає всі залежності, мені це не потрібно. Якісь журнальчики, що це таке? Вони не такі дорогі. Ще десь якийсь журнальчик один був. Блядь, це, звісно, все класно, блядь. А де антирадин? Так, давайте доздаємо квести і будемо завершувати. Зараз з цією тітонькою поговоримо.
That's some firepower I there. wiped out the feral ghouls at the campground. The hero of our saga returns triumphant. Я впевнений, на острів такого не чекав. Ну, не факт, не I bet факт. the island didn't see that coming. It's only right you get paid for your troubles. Here's 200 caps for you. Так, я просто хочу допомогти. I wasn't looking to get paid. I'm just happy to help you out. You're a good person. I can see that. I've been thinking about what's next, and then it came to me. We all love our grandparents, don't we? Kind, gentle, doting, love to spoil you. You'd never want something awful to Мене зараз happen ще to кудись them. відправлять, я так відчуваю. Nobody would. That's why it broke my heart when I lost Grandpa Вона George. дідуся згадала. Мої співчуття. I'm sorry. You must have been very fond of him. Everybody was. But that didn't matter to the island. Oh no. He was cursed the moment he was born adult. He had a farm. Походу, цій little бабусі ways теж, north коротше, here. мізки поплавило від Peaceful радіації. life, working the land and not causing anyone trouble. Чіпав, то The не island чіпав. sent something after him. A huge monster, mean as spit. Туманники. Caused to snap steel beams. Блін, коли чую слово туманники, постійно про відьмака Grandpa згадую. bravely stood his ground, a shotgun in his hands, holding off that terror while the farmhands fled back here. If you can take out that shell-backed devil, it'll send a message loud and clear that says the Daltons never forget when they've been wronged. Туманники за все заплатять. That fog crawler's gonna pay. For Grandpa George. That's the spirit. Коротше, походу, у цієї бабусі ще багато буде квестів. Так, що, дружочки-пирожочки? 3 годинки пограли, як завжди, стандартна історія. Ну, грубо кажучи, стандартна історія. Цікаво! Скандали, інтрига, розслідування. Ой, дивіться, як прикольно. Да, мені така штука треба із... А підожди. Я собі таку штуку хочу із... Він тут вариться чи що? Блять, прикольно. Я таке собі знайду. Коротше. Діма, мутний чувак, треба з ним буде розбиратися. В цілому все цікаво, все подобається. Модами з будівництвом також буду розбиратися. Так що якось так. Всі до мене говорять. Цей чувак з мініганом теж топовий. Дякую всім, хто дивився. Дякую всім, хто подивиться. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі. Також приєднуйтесь до Discord серверу. І звісно, не хворійте, не кашляйте.